підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Частина 9. Знання – це сила. Бронза Спартакіади України дала Левицькому важливий старт у його спортивній кар'єрі. Він добре засвоїв слова про постійне вдосконалення та ріст і почав учитись. Накопичивши різними неймовірними шляхами велику кількість спортивної літератури про техніку самбо та методики фізичної підготовки, він вивчав їх увесь свій вільний час. Розклавши в своїй кімнаті на столі та навколо себе книжки з ілюстраціями кітків та прийомів партеру, він дуже часто перемальовував їх олівцем на папір, аналізуючи та осмислюючи крок за кроком, неначе кадри кінофільму, в своїй голові. Цей процес приносив йому велике задоволення, і навіть більше. Михайло Левицький почав продумувати власні прийоми та доповнення до вже випробуваних. Маючи високо розвинутий інтелект, він перетворив цей процес у наукову роботу, яка легко могла б згодом стати дисертацією. Окрім малюнків на тематику боротьби, Михайло проявляв свій художній талант, перемальовуючи різні ікони з зображеннями святих, і це йому також давалось на диво добре. Недарма існує вислів, що талановита людина талановита у всьому. «Михайле, йди поїж!» У кімнату зайшла мама, яка ніяк не могла всадити свого сина за стіл. «Зараз домалюю один прийом і прийду», – спокійно відповів Михайло. «Ти подібний на професора зараз». Мама присіла біля сина на диван поруч зі столом. «Книжками обклався». «Який з мене професор?» – з легкою усмішкою відповів Михайло. «Так, цікавлюся просто. Хочу вдосконалити свою техніку. І, до речі, я вже знайшов багато цікавих варіантів, які завтра буду випробовувати на тренуванні». «Ти, сину, любиш свою справу. Це добре. Значить, зможеш багато чого досягти», – оптимістично зазначила мама. «Подивимось, як воно буде», – невизначено відповів Михайло, не відриваючись від процесу малювання. «Я хотів би, звісно, багато чого досягнути в спорті, але життя покаже». «Ти вже зробив немало. Батько дуже зрадів, коли ти з Києва з медаллю приїхав». Мати усміхнулась. «Я теж дуже зраділа. Мене і тата на роботі вітали всі з тим, що в нас такий син виріс». «Ясно», – скромно усміхнувся Михайло і, відставивши олівець, встав за столу. «Ось тепер можна добре поїсти», – весело сказав він, ідучи на кухню. Окрім постійного читання спортивної літератури, Левицький кожного тренування пробував втілити усі свої теоретичні напрацювання на практиці. Долучаючи до цього процесу свого товариша Ігора Соколова, він швидко відкидав те, що в реальному житті зробити було неможливо, і відпрацьовував до автоматизму вправи, які насправді працювали, так би мовити, в бойових умовах. Постійні збори, які організовував для своїх кращих учнів Михайло Федорович Євтушов, також були велетенським внеском у вдосконалення техніки боротьби Левицького. Перебуваючи щоразу в іншому місті – Крим, Одеса, Конча-Заспа, Ташкент, Підмосков'я – Михайло Левицький мав змогу постійно боротися з кращими з кращих борцями усього СРСР, щоразу здобуваючи колосальний досвід в очних протистояннях з титулованими опонентами, Михайло переймав деякі елементи їхньої техніки та тактики, адаптуючи під власний стиль боротьби. Він не соромився ставити запитання досвідченішим спортсменам, яких було на зборах дуже багато, чи залишитись з кимось після тренування, щоб спробувати відпрацювати той чи інший технічний елемент. Таке постійне колосальне навантаження вдавалось витримувати лише завдяки великому ентузіазмові, любові до боротьби, а головне – заповітній мрії,
яка й привела його на борцівський килим. Кар'єра Левицького стрімко просувалася вгору. Того ж 1971 року йому вдалося здобути перемогу в першості ВВ МВС СРСР по Українській та Молдовській СР, перемогти у всесоюзному турнірі Прикарпатського воєнного округу, а також вийти на вищий рівень, здобувши третє місце на особистій першості внутрішніх військ МВС СРСР зі самбо. Це стало лише початком його злету, оскільки вже наступного 1972 року його досягнення були не менш вражаючими. Він став переможцем чемпіонату Української організації «Динамо» із самбо в Харкові, здобув бронзову нагороду особистого чемпіонату України з самбо в тодішньому Кіровограді, зараз Кропивницький. І там же отримав грамоту за кращу техніку та тактику боротьби самбо, показану в змаганнях особистого чемпіонату України. Здобув перемогу на першості товариства «Динамо» самбо серед юніорів. Посів друге місце в Одесі на першості Української організації «Динамо» серед молоді. Переміг у першості України самбо серед юніорів у місті Житомирі і там же отримав грамоту за найбільшу кількість чистих перемог. Того ж 1972 року він здобуває ефектну перемогу на першості частин ВВ МВС СРСР по Україні і Молдовській РСР. Виграє 2 міжнародних турніри із дзюдо, один з них у Польщі в місті Жешов, а інший в столиці Молдови Кишиневі. Але найбільшим його досягненням стає бронзова нагорода першості СРСР серед юніорів із самбо в місті Рибінськ Ярославської області Росії. Буквально за рік Михайло здобуває статус молодої зірки самбо, але це його не розслабляє. Натомість він продовжує зі ще більшим завзяттям працювати над вдосконаленням своєї техніки та фізичної підготовки під керівництвом свого тренера Євтушова. У 1973 році в Ірані в місті Тегеран відбувається перший офіційний чемпіонат світу з боротьби самбо. Михайло Левицький на той час ще не досяг того рівня, який би дозволив виступити йому там, але його мрія вибороти звання чемпіона світу стала ще трішки ближчою. Важливо зазначити, що на цьому чемпіонаті виступав інший, не менш відомий учень Михайла Федоровича Євтушова Михайло Юнак. Здобувши в цьому ж році срібло чемпіонату СРСР, він тріумфував у Тегерані, виборовши дійсно історичну перемогу. Завдяки їй Михайло Юнак став першим в історії представником України, який здобув золото чемпіонату світу з боротьби самбо. Пізніше, в 1975 році, на чемпіонаті світу в Мінську він повторив свій успіх, ставши дворазовим чемпіоном світу та удостоївшись найвищого спортивного звання – заслужений майстер спорту. Також серед важливих спортивних здобутків Михайла Юнака варто відзначити золото літньої спартакіади народів СРСР 1974 року і бронзу чемпіонату СРСР 1974 року із самбо. Левицький у цей час продовжував набирати оберти, переймаючи досвід старших колег зі свого клубу і рівняючись у спортивних досягненнях на них. Здобуваючи дедалі більший авторитет та поступово закріплюючись у складі збірної України, він продовжує мріяти про потрапляння до складу збірної СРСР та участь у змаганнях на світовій арені. В 1973 році він стає чемпіоном ювілейної спартакіади Української організації товариства «Динамо» з самбо у Львові. Повторює свій тріумф на міжнародному турнірі з дзюдо в Жешові. Перемагає на всесоюзному турнірі Прикарпатського воєнного округу із самбо.
здобуває бронзу на першості Центральної ради «Динамо» серед самбістів і, що найважливіше, виборює 3-те місце на ювілейній спартакіаді товариства «Динамо» СРСР в Москві. В тому ж році він отримує звання майстра спорту з боротьби дзюдо, адже перемагає на республіканських спортивних іграх молоді України з цього виду боротьби. Спортивна кар'єра Левицького складалась напрочуд вдало. Він був визнаний молодим талантом, і від нього очікували і в найближчі кілька років результатів найвищого рівня. Його дисциплінованість, інтелект та любов до спорту давали йому змогу систематично рухатись до цього шляхом здобуття змагального досвіду та постійного самовдосконалення. Спорт був у нього, так би мовити, в крові. Футбол, біг, боротьба, різноманітна ударна техніка – все вдавалось йому добре, і навіть баскетбол з його відносно невисоким зростом. Окрім цього, Михайло Левицький любив і непогано грав у шахи разом зі своїми друзями у вільний від тренувань та зборів час. Прийдешні роки вже традиційно приносили нагороди високого рівня. В 1974 році Левицький, який залишився після строкової служби в армії, здобуває 2-те місце на першості внутрішніх військ МВС СРСР та 3-те місце на першості української організації «Динамо» із самбо в Чернівцях. 1975 рік, вкотре виграє першість частин ВВ МВС СРСР по Українській та Молдовській СР самбо. Здобуває срібло на літній спартакіаді України в Кропивницькому та вдруге поспіль виграє бронзу на першості внутрішніх військ МВС СРСР з боротьби самбо. Михайло Левицький дуже мало перебуває у Львові, будучи постійно на тренувальних зборах та змаганнях. Єдине, що дуже заважало йому рухатись до мети і з часом дедалі відчутніше – це його коліно, яке просто не витримувало надмірних навантажень. Це була справжня ахіллесова п'ята Михайла, який раптом почав чітко усвідомлювати, що рано чи пізно це може стати причиною передчасного завершення його спортивної кар'єри. Важливим для спортсмена було те, щоб трапилось це не надто рано, аби можна було встигнути досягти спортивної вершини, яка була тепер значно ближчою та реальнішою, ніж коли-небудь раніше. Частина 10. Золоте покоління львівського «Динамо». Неподалік Львова, якщо виїжджати вулицею Городоцькою в бік українсько-польського кордону, розташоване невеличке селище Конопниця, яке в ті часи здебільшого складалося з дач жителів обласного міста. Одразу за знаком, який сповіщав про початок Конопниці, з боку траси виднівся з'їзд на вузьку польову дорогу. Вона була в більш-менш проїзному стані і, простягаючись полем, впиралася в невеличку лісосмугу, біля якої на сторожі стояли металеві ворота дачного селища. Саме тут, на дачі Михайла Левицького та його дружини Романи Левицької, дуже часто любила збиратись компанія борців та весело проводити вихідні. Михайло познайомився зі своєю майбутньою дружиною в доволі звичайний спосіб. Подруга мами Левицького Люба була двоюрідною сестрою батька Романи. Зустрічатися вони почали ще у 15 років, а одружилися 22 липня 1973 року. До його компанії входили спортсмени зі секції «Динамо», серед яких були Ігор Соколов, Арас Туваков, Юрій Балабан, Роман Гораль, Сергій Христенко. Дещо пізніше до них долучився Ярослав Грибик. Також Михайло товаришував з багатьма іншими спортсменами з різних міст. Для прикладу, борець Віктор Южаков з Одеси був близьким другом Михайла. Також інший одесит Борис Касап
були ще товариші з різних куточків України та СРСР. Львівську компанію Михайла можна сміливо назвати «золотим поколінням борцівського «Динамо» у Львові», оскільки кожен з них славними здобутками вагомо поповнив спортивну історію міста. Для прикладу, друг Левицького Арас Туваков, який переїхав до Львова з Туркменістану, а саме міста Красноводськ, зараз Туркменбаші, розташованого на березі Каспійського моря, виконав норматив майстра спорту одразу в 3 видах боротьби – дзюдо, самбо та класична боротьба. В 1976 році він став студентом Львівського державного університету фізичної культури та виступав на змаганнях з усіх можливих видів боротьби, здобуваючи нагороди національних чемпіонатів та часто перемагаючи багатьох знаних спортсменів. Серед сильних аспектів боротьби Тувакова варто відзначити партер, боротись в якому його навчив якраз Левицький, який у цій справі був визнаним асом на весь Радянський Союз. Окрім цього, Арас не мав собі рівних у спортивній секції у вправах, які стосувалися бігу, бо був дуже швидким та витривалим спортсменом, що також було його перевагою під час боротьби. На тренуваннях він часто виступав у ролі спаринг-партнера Левицького, демонструючи гідний рівень боротьби проти справжньої зірки самбо того часу. Згодом він став заслуженим тренером України, заслуженим працівником фізичної культури і спорту України, доцентом кафедри фізичного виховання Львівського національного університету імені Івана Франка. Також виступив у Львові засновником таких видів боротьби, як сумо та куреш, представники яких здобували нагороди чемпіонатів світу та Європи. Ігор Соколов, якого Євтушов на початку спортивної кар'єри вважав найперспективнішим своїм учнем, за один 1971 рік став чемпіоном України, а потім і СРСР серед юнаків. Пізніше, в 1976 році, став срібним призером командного кубку СРСР серед дорослих, а також бронзовим призером чемпіонатів СРСР 1976 року в Барнаулі та 1978 року в Ташкенті. Виконавши норматив майстра спорту всього в 17 років, Ігор Соколов отримав приз наймолодшого призера дорослого чемпіонату України з самбо, який відбувся 1973 року в Кіровограді, Кропивницький. Окрім того, він став чемпіоном Спартакіади України з самбо 1975 року, а в 1976 році виконав норматив майстра спорту з дзюдо на всесоюзному турнірі. Був у кар'єрі Соколова і цілком реальний шанс виконати норматив майстра спорту міжнародного класу. В ті часи така можливість надавалась усім призерам чемпіонатів СРСР. Для цього потрібно було, в додачу до нагороди чемпіонату, стати переможцем престижного міжнародного турніру самбо в місті Баку. Цей турнір був чи не єдиним в країні, який організовували приватним коштом місцевого багатія, оскільки він був палким прихильником цього виду спорту. На початку весни 1977 року бронзовий призер чемпіонату СРСР Ігор Соколов брав участь у цьому турнірі у ваговій категорії до 52 кг. Здобувши чимало яскравих перемог в стартових сутичках, Соколов був в прямому сенсі за кілька секунд від престижного звання. Ведучи в сутичці проти борця з Баку на прізвище Адегезаров 1 бал, він все-таки пропустив атаку за 10 секунд до кінця, яку судді оцінили в 2 бали. Таким чином, мінімально поступившись, Ігор Соколов зупинився практично за 1 крок від своєї мети. Ще один товариш Левицького,
Юрій Балабан, вирізнявся своєю принциповістю та твердістю характеру, завдяки чому він свого часу вибудував успішну політичну кар'єру. Наприкінці 70-х став переможцем офіційних змагань самбо всесоюзного рівня, а саме Центральної ради «Динамо». Також став майстром спорту самбо та вільної боротьби, що в радянські часи було зробити вкрай складно, враховуючи велику популярність та високий рівень розвитку спорту. Тривалий час працював викладачем у Львівському інституті фізкультури. Високі спортивні результати здобув і Роман Гораль. У 1975 році, у віці 18 років, він виконав норматив майстра спорту з дзюдо, посівши друге місце на змаганнях ВЦРПС – Всесоюзної Центральної Ради профспілок. Згодом, в 1978 році, виборов бронзу на чемпіонаті України з дзюдо та того ж року виконав норматив майстра спорту із самбо, посівши друге місце на чемпіонаті МВС Союзу у Львові, будучи нахабно засуджений арбітрами, які буквально забрали в нього золото. Був також багаторазовим призером і в 1980 році переміг на чемпіонаті України із самбо. А в 1985 році у Львові здобув золото 26-ї за ліком спартакіади військ СРСР з боротьби самбо. У 18 років став майстром спорту з дзюдо і Сергій Христенко, який в 1978 році виграв бронзову медаль чемпіонату України і в 1982 році повторив свій успіх, ставши знову третім на чемпіонаті України з дзюдо. Із самбо Сергій був багаторазовим призером України, а з 1982 року почав викладати у Львівському інституті фізичної культури. Відзначився він також і творчо, написавши та видавши власну книжку віршів та спогадів про свої спортивні роки. Вся компанія борців жила спортом, і це було їхньою головною спільною темою для спілкування. Відпочивати вони любили і вміли, віддаючи перевагу сауні та різного роду активному відпочинку на природі з обов'язковими шашликом і вином. Дуже часто це відбувалося на дачі Левицьких в Конопниці, яка знаходилася в затишному мальовничому місці та була недалечко від міста. «Що там шашлик? Готовий?» – запитав Левицького Гораль, який підійшов до нього збоку та став біля мангалу. «Доходить уже! Ще трішки й будемо їсти!» – радісно відповів Михайло. «Хотів тебе запитати, Мішо!» Пересвідчившись, що ніхто їх не чує, сказав Роман. «Що саме?» «Я помітив сьогодні, що ти прикульгуєш. Знову коліно прихопило?» Подивившись у бік столу, за яким друзі весело обговорювали останні змагання, запитав Роман. «Ага, болить зараза!» Крізь зуби не надто охоче процідив Михайло. «Хвилююсь, щоб воно мене на чемпіонаті не підвело». Михайло говорив про чемпіонат СРСР, який був прямим відбором на чемпіонат світу. «З тим треба обережно. Хорошого лікаря треба і закачувати теж». Роман говорив тихо, бо добре знав, що Михайло не любить виносити подібні речі на загал, навіть у колі друзів. «Треба, але чи так воно вийде?» – задумався Левицький. «На змаганнях себе жаліти не варіант, там викладатись треба». «І в залі теж», – влучно доповнив його Роман. «Ніби досмажився». Раптово він змінив незручну тему. М'ясо було готовим, свіжі овочі взяли з дачної грядки, що також вносило у застілля свій колорит, а вино почали розливати по горнятках, оскільки на природі ніхто не заморочувався келихами та іншими подібними речами. Атмосфера застілля була легкою та невимушеною, хлопці відчували комфорт у колі друзів,
Разом з коханими жінками чудово проводили час. «Може, картоплю ще запекти?» – запитав усіх Балабан. «Можеш запекти на всіх», – пожартував Арас. «Думаєш, не запечу?» – відразу ж відповів він. «Хоч мішок цілий можу». «А куди ти її потім дівати будеш?» – втрутився в розмову Христенко. «Арасу з собою дам в нагрузку», – віджартувався Балабан. Хоч на столі і було присутнє вино, і чого ж там кривити душею, під нього викурювали незначну кількість сигарет, але всі подібні заходи завжди мали свої межі, оскільки хлопці чітко розуміли, що в них є тренування та відповідний режим. Спорт був їхньою роботою, а вони були фахівцями своєї справи, залишаючись водночас звичайними людьми зі своїми радощами та проблемами, як і у всіх інших. Михайло Левицький був лідером у цій компанії цікавих та самодостатніх молодих людей, які на той час у спорті досягли дуже багато. Їх вже тоді знали та поважали борці в усьому Радянському Союзі, а їхній жорсткий та вимогливий тренер пишався своїми учнями, хоча і не казав їм цього, лише дуже рідко демонстрував це своєю поведінкою. Це справді був золотий час борцівської секції «Динамо» та тренера Михайла Федоровича Євтушова, чиє гучне ім'я назавжди залишиться в спортивній історії нашого міста та країни. Частина 11. Збори. Одним з найважливіших елементів підготовки спортсмена до відповідальних стартів завжди були та залишаються НТЗ, тобто навчально-тренувальні збори. Михайло Левицький разом зі своїми львівськими одноклубниками більшу частину року проводив саме там, періодично змінюючи локацію їх проведення та повертаючись до Львова, щоб поміняти літній одяг на зимовий і навпаки. Такий шалений темп зі щоденними дворазовими тренуваннями наближав майстерність спортсменів до абсолюту. Маючи змогу постійно боротись проти найкращих борців України та СРСР, аналізуючи кожен прийом до найменших деталей, Левицький стрімко зростав технічно та тактично, впевнено та швидко виводячи свою боротьбу на всесоюзний рівень. А там на нього очікували справжні так звані акули – монстри боротьби того часу, яких радянська спортивна система відбирала по найвіддаленіших куточках найбільшої імперії світу. До складу СРСР входило 15 республік, які після його розпаду стали незалежними країнами – Україна, Молдова, Грузія, Вірменія, Азербайджан, Литва, Латвія, Естонія, Киргизія, Таджикистан, Білорусія, Туркменістан, Казахстан, Узбекистан та Росія. Важко собі навіть уявити конкуренцію, яка була на внутрішній арені кожної країни, оскільки спорт був дуже популярним та масовим явищем. А ті, хто долав республіканський етап відбору, потрапляли до пекельного котла чемпіонів усіх 15 республік, кращих з кращих борців, готових на все, щоб отримати виклик у збірну СРСР і взяти участь в чемпіонаті Європи та світу. В 1976 році до цього котла потрапив і Левицький, який докладав титанічних зусиль упродовж тривалого часу, буквально живучи на борцівському килимі. І вкотре, перебуваючи в місті Одеса на зборах, які проходили на базі товариства «Динамо», він продовжував відточувати свої прийоми, готуючись до чемпіонату СРСР із самбо. «Льово, ти йдеш на крос?» – запитав його Соколов, який на зборах жив з Левицьким в одній кімнаті. «Йду. А чого ти питаєш?» Розтираючи коліно з болісною гримасою на обличчі, відповів Михайло.
Я ж бачу, що в тебе нога, як завжди, відповів Ігор, не закінчуючи фрази до кінця, бо для його друга це була не надто приємна тема. Та дістала вже, блядь. Така лексика була нетиповою для Левицького, і якщо вже він вживав подібні слова, це означало, що він надто роздратований. Скажи Євтушову, що не побіжиш, Крос. Ну а які варіанти, якщо тобі стояти навіть боляче? Я ж все бачу. Ти після вчорашнього тренування на килимі ледве дійшов до номера. Зараз трохи розігрію ногу, пройде. Активно втираючи якусь мазь з різким запахом, відповів Левицький. Не можу я пропускати тренування, розумієш? Розумію, але... Соколов щиро хотів щось порадити другові, але не знав, як правильно діяти в такій непростій ситуації. Треба виходити на новий рівень. Скоро чемпіонат Союзу. Кожне тренування, кожен день на вагу золота. По обличчю Левицького було видно, що біль почав вщухати. А що лікарі кажуть тобі на це? Поцікавився Соколов. Кажуть, що зв'язка в мене і меніск, щоб наразі пробував закачувати, а якщо буде гірше, доведеться оперувати. Сумом розповів Левицький, для якого операція означала значну паузу в кар'єрі, що аж ніяк не пішло би йому на користь. «Пробуй закачувати, Льово. Операція – то вже крайня міра», – підтримав його друг. «Я думаю, що зміна клімату також вплинула», – додав він. «Лікар мені теж казав, що треба адаптуватись, що постійні переїзди негативно впливають на коліно». Став на дві ноги і дещо підбадьорився Левицький. «Казав, що треба перетерпіти перших кілька днів, а далі буде легше». «Бачиш, Льово, не все так погано», – зав'язуючи шнурівки в кросівках, порадувався за друга Соколов. «Бачу», – сміючись, відповів він. «А тепер побігли, бо якщо спізнимось, почуємо про себе багато цікавого». Не зволікаючи, Левицький із Соколовим вибігли в коридор готелю, побігли до сходів і вниз на вулицю. Шикувались спортсмени на стадіоні, який знаходився поруч. Після короткого інструктажу тренерів, які чітко і ясно окреслили план майбутнього тренування, розпочався крос. Перші кола Левицький долав цілком нормально. Нога майже не боліла, і він міг тримати доволі високий темп бігу. Євтушов, який стояв з Бабаянцем та іншими тренерами трохи збоку, час від часу зосереджував погляд на Михайлові, відриваючись від своєї розмови. Біг йшов паралельно з різними вправами. Спочатку були звичайні прискорення, потім прискорення спиною вперед, потім біг зі своїм напарником на спині і інші вправи, метою яких було максимально прокачати витривалість кожного спортсмена. Все тренування відбувалося в шаленому темпі, з просто мізерними паузами між вправами та підходами, але всі його витримували нормально. Рівень спортсменів був таким, що подібні навантаження для них були нормою, хоча і не були чимось надто простим. Ближче до кінця тренування, коли розпочались вправи на перекладині та брусах, різкий біль змусив Левицького перенести масу тіла на одну ногу, і він, стрибаючи, рушив у бік дерев'яної лавки, пофарбованої в синій динамівський колір. Євтушов побачив це, одразу швидко підійшов до нього і сів поруч. «Що трапилось?» – схвильовано запитав він. «Знову коліно?» «Так, знову. Ще від вчора прихопило», – опустивши голову, промимрив Левицький. «Йоп твою мать, ніхай!» Розвівши руки, вилаявся Євтушов. Цікаво, що значення приставки «ніхай» в цій фразі, яку Євтушов вживав дуже часто, він так і не пояснив нікому. «Я сьогодні домовлюся, і ми поїдемо ввечері до одного лікаря. Він тут в Одесі. Я його добре знаю, хай подивиться.
Він спеціаліст хороший. Одразу перейшов до розв'язання проблеми Євтушов. Добре, Федоровичу. З деяким відчаєм погодився Михайло. Щось не так, Міша? Запитав його Євтушов, який цінував свого учня насамперед за його працьовитість. Щось я втомився від всього цього, Федорович. Розбитим голосом почав Левицький. Сил вже зовсім немає, і результату теж немає. Не знаю, що мені робити. Міша, те, що немає сил, це нормально. Після паузи він продовжив. Це значить, що ти лише на половині дороги до мети. Половина дороги, повторив Левицький. Саме так, половина. Одним з талантів Євтушова було вміння вселяти впевненість своїм учням. Можливо, це було пов'язано з тим, що сам Євтушов володів дуже сильною внутрішньою енергетикою та впевненістю в собі, чим і заражав усіх, хто був поруч із ним. «І що мені робити?» – щиро запитав Левицький. «Що робити?» – Євтушов усміхнувся. «З першого дня, коли ти прийшов до мене в зал, ти знав, чого хочеш у житті», – розпочав він у незвичній для себе спокійній манері. «Я пам'ятаю, як ви мене підтягувати змушували, і як я впав потім», – з ноткою сарказму доповнив слова тренера Левицький. «Впав, але ж ти встав і прийшов знову наступного дня. І знову». Євтушов замовк. «Що ви маєте на увазі, тренер?» – намагався вловити суть сказаного Левицький. «Зараз тобі також треба прийняти вольове рішення і рухатись далі. Терпіти біль і втому. Твоя мета вже близько, Міша. І найбільшою хуйнею, яку ти можеш зробити в своєму житті, може стати завершення кар'єри зараз». «А якщо я не зможу?» – запитав Левицький. «Зможеш! Я знаю, що зможеш!» – різко заперечив Євтушов. «Ставай чемпіоном світу і закінчуй собі на здоров'я, але доведи справу до кінця як справжній боєць». «Ви думаєте, що я таки зможу виграти чемпіонат світу?» – цілком серйозно запитав Левицький. «Я тобі скажу так, Міша. Маючи я такий талант, як в тебе, я б не думав, а йшов і брав своє». Подумавши, Євтушов з усмішкою додав. «Ну і якби в мене був такий тренер, як у тебе». «То коли нам до того лікаря треба?» Вже зовсім іншим, неприреченим виразом обличчя запитав Левицький. «Бо я ще на вечірнє тренування встигнути хочу». «Іди в душ, одягайся і їдемо». Євтушов ніколи не відкладав важливі справи на потім. Він одразу вживав конкретних дій. Так було і цього разу. «Я через 20 хвилин зайду за тобою в номер. Ти маєш бути готовий». «Добре». Проблеми з коліном супроводжували Михайла Левицького усе його життя, періодично меншою чи більшою мірою. З часом до коліна додались інші травми, які, на жаль, є невід'ємним атрибутом професійного спорту найвищого рівня. Але він, постійно борючись з ними, продовжував тримати себе в спортивній обоймі і не припиняв своїх виступів. У 1976 році Михайло Левицький знову стає чемпіоном України з самбо у рідному Львові у ваговій категорії до 68 кг. Того ж року вкотре стає чемпіоном української організації «Динамо» в Одесі та бронзовим призером Всесоюзного чемпіонату товариства «Динамо» в Омську. Разом зі своїм другом Ігорем Соколовим в складі збірної України стає срібним призером командного Кубку СРСР 1976 року в Ташкенті та вперше в житті бронзовим призером чемпіонату СРСР в місті Барнаул, зупинившись в одному кроці від головної мети – відбору на чемпіонат світу. Ігор Соколов і тут не відставав від Левицького,
і також здобув бронзову медаль на тому ж чемпіонаті СРСР 1976 року. Наступного 1977 року Михайло легко перемагає на чемпіонаті Львівської області із самбо, знову здобуває золото на чемпіонаті Української організації «Динамо» з самбо в Одесі, стає чемпіоном України з самбо в Комунарську та чемпіоном першості внутрішніх військ МВС СРСР. У 1978 році примножується серія важливих перемог в кар'єрі Левицького. Золото на першості частин внутрішніх військ МВС СРСР по Українській та Молдовській соціалістичній республіках самбо та срібло на першості внутрішніх військ МВС СРСР. Здобуває третє місце на чемпіонаті України самбо в місті Кіровоград, Кропивницький. Згодом в Харкові золото на чемпіонаті Українського товариства «Динамо» самбо, і там же отримує приз за кращу техніку, а вже на чемпіонаті товариства «Динамо» СРСР в Ташкенті здобуває друге місце. Також у Ташкенті в цьому ж році стає третім на інших не менш престижних змаганнях – чемпіонаті СРСР із самбо. Але саме на змаганнях першості частин внутрішніх військ МВС СРСР по Українській та Молдовській соціалістичних республіках, які, до речі, не без участі Євтушова в 1978 році відбувались у Львові в Динамівському залі, розташованому поблизу Парку культури, львівська борцівська секція «Динамо» знову продемонструвала свій потужний рівень. На змаганнях такого високого рангу в фінал вагової категорії до 74 кг вийшли двоє її вихованців – Михайло Левицький та Роман Гораль. «Ну що, Льово, будемо боротись?» – жартома запитав Роман, наперед знаючи відповідь Михайла. «Можеш не виходити на килим, заперечувати не буду», – жартуючи відповів Левицький, оскільки знав, що сутичка відбудеться в будь-якому разі, бо дружба дружбою, а боротьба на килимі – це зовсім інша річ. «Такого подарунку я тобі робити не стану», – починаючи розминку, мовив Роман, оскільки наближався час їхньої фінальної сутички. «Іншої відповіді я від тебе й не чекав». Левицький також почав розминатись. Нових травм йому аж ніяк не хотілося. Під час сутички немає друзів, є лише ти і твій суперник. Саме за це спортсмени так люблять боротьбу, бо саме тут ти можеш бути собою, тобі не потрібні жодні суспільні маски, тут немає обмежень, а діє лише набір чітких правил. Цей невеличкий клаптик землі розміром 12 на 12 метрів, який іменується борцівським килимом, є справжньою територією свободи, на якій чоловіки на короткий час можуть відчути себе справжніми воїнами, якими їх створила природа. Фінальна сутичка між Михайлом Левицьким та Романом Горалем очікувано зібрала велику кількість глядачів, які вщент заповнили зал спортивного комплексу закритого басейну «Динамо». Звісно ж, фаворитом сутички був Левицький, але і Гораля, який неодноразово був призером чемпіонатів СРСР, ніхто з рахунків не списував. Всі розуміли, що від нього можна чекати сюрпризів. Обидва спортсмени розпочали обережно, без надмірних ризиків, бо часто боролись між собою на тренуваннях і добре встигли вивчити манеру боротьби один одного. Гостріше все-таки діяв Левицький, але, знаючи його, Гораль надійно вибудував свій захист, уникаючи усіх атак. Сутичка проходила в напруженій атмосфері, глядачі з нетерпінням очікували розв'язки, і вона настала. Після чергового підвороту Левицького Гораль відчув момент для контратаки і, завалюючи Левицького мінімум на 1 бал, а може й 2, вже в польоті зрозумів, що пропав. Всю сутичку він уникав найбільшої для себе загрози – партера.
А зараз він летить туди на повній швидкості, обмахнувшись хитрим тактичним ходом Левицького, який віддав кілька балів за одну лише можливість перевести боротьбу в партер. Ця тактика себе виправдала. Заробивши 2 бали, Гораль поступився Левицькому больовим прийомом на руку. Роман, безперечно, був спортсменом високого класу, але Левицький був видатним, і з цим нічого не вдієш. Незважаючи на разючі спортивні успіхи, головна мета Левицького досі не підкорилась йому. Він мріяв стати першим номером збірної СРСР у своїй ваговій категорії. Мріяв про чемпіонат світу та найвище місце на його п'єдесталі. Але цей шлях складався дуже непросто. Вирішальними в його подальшій спортивній кар'єрі стануть потужна підтримка та колосальні зв'язки Євтушова, на якого зважали, адже він мав великий вплив у спортивному середовищі, суміщаючи посади старшого тренера Центральної ради ФСТ «Динамо» СРСР та в різні роки старшого тренера збірної України з дзюдо. Окрім цього, Левицький не просто мріяв стати колись чемпіоном, а продовжував нарощувати навантаження та працювати над своєю технікою боротьби, аналізуючи різні стилі та манеру ведення сутичок своїх головних суперників. Можна сміливо сказати, що тактично і технічно за роки тренувань Михайло Левицький міг легко здобути ступінь професора, настільки широкими і глибокими були його знання. Частина 12. Спартакіада. Тривало чергове напружене тренування в так званому старому залі «Динамо» на перетині вулиць Конотопської та Академіка Єфремова. Євтушова не було. Він якраз мав повернутися з чергової закордонної поїздки на змагання, і усі чекали з хвилини на хвилину його появи. Підхід до тренувань був серйозним, тому відсутність тренера не означала відсутності тренування, які відбувалися за розкладом у будь-якому разі. Але треба віддати належне Михайлу Федоровичу, який, незважаючи на шалену кількість своїх відряджень, які могли тривати тижнями, на свою втому чи невідповідне самопочуття, прилітаючи літаком чи прибуваючи потягом до Львова, їхав не додому, а на тренування. Навіть якщо до кінця заняття залишалось 10 хвилин, він міг раптово зайти в зал, перевірити своїх учнів і одразу ж вилаяти та наказати тих, хто поставився до процесу неналежно, скориставшись його відсутністю. Такі штрафники могли вилетіти з секції, або ж навіть повернутися у військову частину, якщо вони були солдатами строкової служби. «Як думаєш, приїде Євтушов сьогодні чи ні?» – запитав Левицького Арас, стоячи з ним в парі та відробляючи кидки. «Звичайно, приїде. Це ж Євтушов!» – усміхнувся Левицький. «Ну так, він може не обідати чи не лягати спати, але в зал він точно прийде», – погодився з ним Арас. «А ти думаєш, його просто так призначили старшим тренером Центральної ради «Динамо»?» – продовжував Левицький. «У нього самодисципліна просто залізна. Те саме з постановкою роботи в залі. Він тримає всіх спортсменів і тренерів у їжових рукавицях». «Я знаю. Взяти хоча б те, як ми крос біжимо», – розпочав Арас, одночасно здійснюючи кидок. «Що ти маєш на увазі?» – поцікавився Левицький, швидко встаючи і роблячи кидок у відповідь. «Він же з нами досі часто бігає, в свої 38, і біжить одним з перших», – із захватом розповідав Арас. «Ага, а ті, кого він обганяє після фінішу, віджимаються 100 разів», – доповнив його Левицький. «Я вважаю, що це правильно. Ми молоді, ми мусимо бігти швидше за нього», – продовжував Арас, роблячи черговий кидок. «Ти так говориш, Арас, бо бігаєш швидше за всіх і ніколи не віджимаєшся.
засміявся Левицький, кидаючи підхват. Ну, що є, то є, відповів той. Чуєш, Льово, а я ось бачу, ти почав підхват відробляти, ще й різні його варіанти. Під одну ногу, під дві, з різних положень та ситуацій. Ти вирішив змінити стиль боротьби? Спостережливий ти, відповів Левицький. Я не хочу змінювати свій стиль, радше доповнити його новими елементами. Для чого це тобі? Ти і так завжди виграєш, засміявся Арас. Ну, не зовсім же так і завжди, якось сумно відповів Михайло. В збірну я досі не потрапив. В збірну. Там конкуренція така, що... Та ти краще за мене це знаєш, Міша. Знаю. А ще я знаю, що дурних там теж немає. Якщо я аналізую та вивчаю боротьбу своїх суперників, то вони роблять те саме. Можеш, Міша, навіть не сумніватися в цьому, підтримав його Арас. Твої основні суперники всі так роблять. Вони бояться тебе. Думаєш, таки бояться? Перепитав Левицький. Звісно ж, упевнено відповів Арас. Ти вже неодноразово показав себе на всесоюзному рівні. Тобі залишилось одне – виграти чемпіонат СРСР. Якби це було так просто. Важко видихнув Левицький і зробив черговий блискавичний підхват. Нічого так просто не буває. Так само швидко піднявшись, відповів Арас. Але якщо хтось з нас і здатен виграти чемпіонат СРСР, то це ти. Левицького надихнули слова друга, хоча і без них він добре усвідомлював, що у Євтушова на нього максимальні ставки. Усі навколо впевнено говорили йому, що він готовий виходити на новий рівень, що його час настав. Хоча сам Михайло періодично в цьому сумнівався, оскільки бачив та реально оцінював силу своїх суперників. А вони були борцями світової величини, загартованими в багатьох змагальних битвах вовками, психологічно стійкі, витривалі та сильні фізично, підковані технічно, з чудовою розтяжкою та координацією рухів. У них майже не було слабких місць. «Давай, може, в партері поборемось трохи?» – запитав Левицького Арас. «Без проблем», – відповів Михайло, який просто обожнював партер і не мав там собі рівних. «Я хотів тебе попросити, щоб ти мені показав якийсь больовий ефективний. У мене скоро Кубок України з самбо. Хочу підготуватись нормально», – попросив Арас. «Покажу, звісно ж, і не один». Левицькому процес пояснення ефективного виконання прийомів іншим борцям, а особливо своїм друзям, був великим задоволенням, а також додатковою нагодою для самовдосконалення. Поки спортсмени продовжували боротись, час тренування невпинно добігав кінця. Залишалось буквально 10 хвилин до його завершення, і дехто вже спокійно, знявши з себе кімоно, лежав біля батареї, відпочиваючи та жартуючи зі своїми товаришами. «Якого хуя ви розляглись тут, падли? Тварі!» Зненацька ошелешивши всіх, пролунав крик Євтушова, який увірвався в зал менше ніж за 10 хвилин до кінця тренування. Раптова поява тренера викликала панічний переполох, бо дехто встиг уже навіть заснути, лежачи в теплому залі на борцівському килимі, підклавши собі під голову куртку, кімоно чи самбовку. «Я ж тобі казав!» – прошепотів Левицький Арасу під час боротьби в партері. «Він завжди приходить, навіть в останні 5 хвилин». «Я думав, що його вже не буде», – усміхаючись, прошепотів Арас. «Не той варіант», – Левицький помахав головою. Останні хвилини тренування Михайло Федорович Євтушов присвятив тому, що розповідав своїм спортсменам, яких він упіймав за відпочинком у той час, коли вони мали важко працювати,
що він про них думає. «Гандони, йоб вашу мать!» – розійшовся він. «Падли, тварі, іуди!» Коли Євтушов впадав у кураж, то часто використовував різні цікаві словосполучення, що могло викликати раптовий приступ сміху в його учнів, а це ще більше дратувало його. «Ми потренувались, Федоровичу. В кінці вже трошки відпочивали, а так все тренування працювали», – говорили його учні колективним голосом. «Ніхуя ви не робили, я все побачив, як прийшов». Тренер був незадоволений і страшенно злий. «Потім поїдете на змагання і попадаєте всі», – кричав він. «Мені такий результат нахуй не потрібен. Я краще нових спортсменів собі знайду, які самі хотітимуть тренуватись і боротись, а не так, як ви з-під палки». Всі, кого застукали на гарячому, стояли, опустивши голови. Інші, хто тренувався, просто мовчки стояли, щоб не потрапити під роздачу. По завершенню словесної тиради Федорович відправив усіх в зал важкої атлетики підвищувати свої спортивні кондиції. Він прийшов на тренування прямо з аеропорту з великими чемоданами, які залишив у тренерській. Дорога його втомила, і тому він був роздратований, не кажучи вже про побачене в залі. Вся група мовчки чемно пішла готувати зал для проведення силового тренування по колу, яке було головною програмою фізичної підготовки в «Динамо». Левицького і Соколова Євтушов зупинив по дорозі в зал штанги, маючи до них розмову. Вони обоє залишилися з ним у борцівському залі, доки інші розставляли снаряди. Михайло Федорович сидів за тренерським столом на дерев'яному стільці, а поруч з ним стояв стаціонарний телефон червоного кольору з круглим диском, на якому в порядку зростання були розташовані цифри від 1 до 9, а після 9 йшов 0. «У вас у квітні спартакіада України із самбо», – розпочав Євтушов. «Вам готуватись треба, а не хуйньою страждати». «Ми тренувались, Федорович, ви ж бачили, коли зайшли», – заперечив йому Левицький. «Бачив я все», – підвищив голос він. «Тому і кажу, що ви маєте серйозно підготуватись обоє і відібратись на спартакіаду СРСР. Ясно вам?» «Ясно, Федоровичу», – відповіли майже в унісон Левицький і Соколовим. «Нічого вам не ясно», – різко заперечив Євтушов. «Спартакіада СРСР в цьому році буде прямим відбором на чемпіонат світу. Ви повинні обоє туди потрапити». «А якого числа?» – уточнив Левицький, в якого від слів тренера пришвидшився пульс. «І де вона буде?» – не дочекався відповіді на перше запитання Соколов. «Слухайте мене уважно». І Євтушов вийняв з папки з купою різних паперів положення про проведення спартакіади. 13-16 квітня в Івано-Франківську. Часу у вас обмаль. Готуватись будемо інтенсивно. «Як завжди, Федоровичу. Ми по-іншому і не готувалися ніколи», – пожартував Левицький. «По-іншому можна вдома залишатись, щоб дарма не їздити нікуди і не тратити свого часу», – жорстко відреагував тренер, якому було не до жартів. «На вас обох особисто я покладаю великі надії». «Ми готові до змагань», – упевнено запевнив Соколов. «Готові», – підтвердив Левицький. «А я й не перечу», – спокійно сказав Євтушов, ховаючи положення про змагання в папку з паперами. «Мені важливо, щоб ви показали результат, здобули перші місця. Як ви це зробите, це вже питання інше». За час, який залишився до старту спартакіади, яка розпочиналась з найпершого обласного етапу, Левицький із Соколовим встигли відпрацювати багато нових технічних елементів. Частину з них Михайло брав з книжок та підглядав на зборах.
А були й такі, які він вже за звичкою вигадував сам, годинами практикуючись та експериментуючи на борцівському килимі, щодня залишаючись після тренувань. Обласну спартакіаду хлопці пройшли прогнозовано, блискуче, незважаючи на те, що навіть на цьому початковому етапі відбору в кожній ваговій категорії були дуже серйозні суперники. Попереду їх чекав наступний етап – Спартакіада України, на яку було зібрано всіх найсильніших самбістів республіки. Змагання проходили 13-16 квітня 1979 року в місті Івано-Франківськ. Михайло Левицький змагався у ваговій категорії до 68 кг. Чітко розуміючи, що не має права на помилку, він блискуче провів змагання. Здобувши дострокову перемогу в 9 сутичках поспіль одного змагального дня, Михайло Левицький загалом витратив на це 27 хвилин. На одного суперника в середньому 3 хвилини, що не перевищувало тривалості половини попередньої сутички. Імениті суперники один за одним чисто програвали боротьбу в партері, регулярно падаючи від кидків Михайла в стійці. Продемонструвавши однаково сильну боротьбу як в партері, так і в стійці, Левицький викликав справжній фурор на змаганнях, оскільки всі сильні спортсмени зазвичай більше любили боротьбу або в партері, або в стійці. Михайло же був однаково сильним в обох цих дисциплінах. Нагородження переможців та призерів змагань у тодішні часи мало також дещо інший вигляд. Спортсмени виходили на п'єдестал з голим торсом, лише в шортах та спеціальному взутті. Михайло очікував на нагородження, стоячи в шерензі з чемпіонами та призерами змагань з різних вагових категорій, разом з Ігорем Соколовим, який посів у своїй ваговій категорії 3-те місце. Серед львів'ян цього дня вони були не єдиними призерами. Серед інших – Володимир Єнін, який був вихованцем львівського СКА та студентом Інституту фізкультури. У найлегшій вазі здобув срібло. В суперважкій ваговій категорії понад 100 кг, здобувши 6 важких перемог з демонстрацією чудових морально-вольових якостей, бронзу виборов Іван Батючок. Цікавим є той факт, що Батючок починав свою спортивну кар'єру, як і багато інших самбістів того часу, з вільної боротьби, а також був доволі успішним підприємцем. Організувавши в себе вдома виробництво вимпелів, різноманітних стендів та іншої атрибутики, заробляв непогані гроші. Дещо очікуваним, але від того не менш приємним було вручення Левицькому грамоти за найкращу техніку Спартакіади України, яку в цей день він безперечно заслужив порівняно з іншими учасниками. Попереду була Спартакіада СРСР, здобувши перемогу на якій можна було потрапити на омріяний чемпіонат світу. «Ну, Михайле Федоровичу, вітаю!» Підійшов до Євтушова Бабаянц і простягнув йому руку з понівеченими від довгих років боротьби пальцями. «Дякую, Роберте Самвеловичу. Вас також вітаю. Сьогодні Одеса гарний результат продемонструвала», – відповів Євтушов, потискаючи йому руку. «Так, сьогодні, скажу я вам, не було рівних 2 спортсменам – вашому Левицькому та нашому Борису Касапу». «Погоджуюсь. Касап теж дуже потужну боротьбу показав», – щиро погодився з колегою Євтушов. Важливо зазначити, що Борис Касап, який був учнем Бабаянца, на той час уже мав у своєму активі титул переможця командного Кубку світу самбо 1977 року, який відбувся 9-12 червня в іспанському місті Ов'єдо. «Ну, тепер наше завдання як тренерів підготувати їх до Спартакіади СРСР», – підвів підсумок розмови Бабаянц. «Підготуємо», –
впевнено сказав Євтушов. Така наша робота. Фінальні змагання літньої спартакіади народів СРСР мали відбутись 15 липня 1979 року в Москві. Залишалось багато часу для підготовки, але витрачати його потрібно було з розумом. Окрім спартакіади, цього ж року на Левицького очікували інші важливі старти, які вимагали виснажливих тренувань та готовності до запеклої боротьби. Все це сприяло шаленому емоційному та психологічному навантаженню. Весь свій талант, весь внутрішній ресурс Левицький спрямував на перемогу у фінальній частині спартакіади. Тоді він уже мав сім'ю та дочку Галину, яка народилась 12 травня 1974 року. Але, незважаючи ні на що, підготовці до змагань він приділяв більшість свого часу. Перед фіналом спартакіади, вже за традицією, збірна України з'їхалась в Одесі на навчально-тренувальний збір. Це було логічно, враховуючи, що головний тренер збірної був з Одеси, і саме це місто мало чудові умови для підготовки спортсменів. Процес протікав гладко і за графіком. В цьому змагальному циклі Левицькому вдавалося все. Він був у блискучій моральній і фізичній формі, демонструючи чудові результати. Все свідчило про те, що він готовий здобувати місце в збірній та пробиватися на міжнародний рівень. Тренуючись до сьомого поту, а часто іще потужніше, Михайло чітко бачив перед собою свою мету. Це було тим фактором, який стимулював його долати біль і втому, і рухатися в зазначеному напрямку. Бували ранки, коли від болю у всіх м'язах та суглобах йому важко було піднятися з ліжка, і Левицький вставав трохи раніше, щоб розрухатись та розім'яти своє тіло перед початком тренування. «Швидше! Ще швидше!» – кричав Євтушов Левицькому, який виконував вправу кидки на швидкість разом з 3 спортсменами. «А ви вставайте веселіше, а не як сонні мухи!» – кричав він до решти. Спортсмени, неначе роботи, виконували всі вказівки тренера і збільшили і без того шалений темп тренування. Кожен з них прагнув здобути медаль в Москві, а тому витискав зі свого організму усі наявні ресурси. На карту було поставлено все, оскільки спорт був для них сенсом життя. «Молодці!» – похвалив Євтушов після того, як усі спортсмени почергово виконали по 4 двохвилинні серії кидків. Бабаянц завершив загальне тренування, бо саме він, як старший тренер збірної України самбо, курував ці збори. А Євтушов, залишившись з Левицьким, дав йому додаткове завдання виконати декілька силових вправ. А саме пролізти 4 рази по канату з гирею, прив'язаною до пояса, віджати з цією гирою на брусах і покачати шию, стоячи на борцівському містку. «Думаю, що ти готовий, Міша!» По-батьківськи, поклавши руку на плече Левицького, сказав Євтушов. «Я готовий, Михайле Федоровичу. Почуваю себе добре і впевнено. Коліно, слава Богу, теж давно не турбувало». Перемоги на змаганнях високого рівня та важкі тренування наклали свій відбиток. Левицький змужнів. Погляд став жорстким і впевненим, як у його тренера. Обличчя набуло справжніх чоловічих рис, остаточно позбувшись м'яких юнацьких обрисів. «Я все бачу», – відповів Євтушов, дивлячись на свого учня, який уже не був тим хлопчиком, що колись давно зазирав через вікно невеличкого спортзалу. Перед ним стояв досвідчений боєць, якому під силу було підкорити світовий Олімп. Євтушов багато вимагав від своїх учнів, але й сам завжди тримав себе в формі та був дуже вимогливим до себе. Чого лише вартий той факт, що в свої без малого 40 років
він бігав крос разом з членами збірної України з дзюдо та прибігав четвертим, біжучи з кращими молодими борцями республіки. В силових вправах він також мало чим поступався молоді, а в дечому і переважав. Прив'язуючи за борцівський пояс гирю вагою 32 кілограми, він без допомоги ніг кілька разів поспіль вилазив по канату вгору і вниз, роблячи це на очах своїх учнів. В одному зі своїх спогадів його спортсмен Сергій Христенко описав ситуацію, коли він, абсолютно знесилений після «змійки» на стадіоні та низки інших фізичних вправ, сидів, опершись до стіни, в борцівському залі на відкритому басейні «Динамо» у Львові. Йому потрібно було доробити ще деякі вправи, доручені тренером, але ні сил, ні бажання не було. І ось, коли він уже вирішив зіскочити і піти додому, раптом побачив Євтушова з 32-кілограмовою гирею на поясі, який лізе по канату на одних руках. Після побаченого совість не дозволила Сергію піти, і він, пересиливши самого себе, доробив усі вправи в повному обсязі. «Федоровичу!» – покликав Євтушова Левицький, і той озирнувся. «В мене вийде?» – простодушно і щиро запитав він, очікуючи на відповідь. «Вийде, Міша!» Так само просто і спокійно відповів йому тренер і пішов. Настав час виступу у фінальній першості літньої спартакіади народів СРСР 1979 року із самбо в Москві. Пройшовши усі збори, а також інші престижні турніри на топовому рівні, Михайло Левицький відчував себе готовим. Перемагаючи кращих з кращих суперників в яскравій видовищній манері, він став одним з найкращих самбістів СРСР того часу, незалежно від вагової категорії. Але навіть цього було недостатньо для путівки на чемпіонат світу. Потрібно було здобути золото спартакіади. За час перед змаганнями була проведена колосальна робота з фізичної, тактичної та технічної підготовки. Тренуючись під пильним наглядом свого тренера Михайла Євтушова, Михайло Левицький зумів підійти до відповідального старту в оптимальній психологічній формі, з правильним настроєм та думками. Змагання відбувались у переповненому глядачами залі. Були присутні високопосадовці з профільного міністерства, які з поважним виглядом зверхньо спостерігали зі своєї ложі за усім, що відбувалося на килимі. Ці можновладці із самовдоволеними виразами своїх круглих і здебільшого червоних облич лише періодично ставили запитання своїм помічникам, які пообсідали їх з усіх можливих боків, чи то з цікавості, чи просто для імітації робочого процесу. Спортсмени не звертали на них жодної уваги, в них були свої конкретні цілі. Сьогодні вони боролись задля перемоги, і їм було байдуже, хто сидить на глядацьких місцях. Уся їхня увага була прикута до борцівських килимів, спортсменів та суддів, до боротьби, яка кипіла сьогодні тут. Левицький мав боротись у ваговій категорії до 68 кілограмів, а його суперниками були найкращі самбісти 15 союзних республік, які перед цим пройшли етап республіканського відбору. Кожен з них став чемпіоном своєї країни. Також на цих змаганнях разом з Михайлом виступав його близький товариш динамівець Одеси, з яким вони здружились під час постійних зборів та змагань – Віктор Южаков. Южаков був сильним спортсменом та того дня, як і Левицький, був реальним претендентом на перемогу. Його вагова категорія була меншою за Михайлову – 57 кілограм. «Міша, пішли попідвертаємось трохи, розігріємось», – запропонував Южаков. «Пішли, вже скоро на килим виходити», – піднімаючись та поправляючи на собі самбовку, відповів Михайло.
якому і справді було корисно розім'ятись, оскільки виглядав він дещо млявим. Без зайвих слів хлопці знайшли невеличкий вільний від глядачів клаптик паркету в закутку величезного спортивного комплексу і, взявши захвати, почали почергово підвертатись, імітувати підвороти на кидки та зривати один одному захвати для того, щоб пальці відчули боротьбу. Така розминка пішла однозначно обом на користь. Кров почала активно циркулювати по організму, розносячи кисень та поживні речовини, і змусила обох прокинутись та відчути бойову готовність. Добряче пропотівши та продихавшись, обоє були налаштовані на важку боротьбу. Учасників у кожній ваговій категорії ділили на дві підгрупи, в яких боролися між собою по колу. Левицький упевнено розпочав свій виступ, зробивши супернику больовий на ногу після грамотного переведення боротьби в партер вже на першій хвилині сутички. В такої швидкої перемоги були свої переваги і недоліки. Михайло зекономив багато сил, які йому ще знадобляться, але з іншого боку не відчув ритму боротьби, не поборовся як належить, а тому на другу сутичку він виходив з такими відчуттями, наче вона перша. «Міша! Чого ти тягнеш резину? Кидай його!» – кричав збоку Євтушов, який уважно спостерігав за другою сутичкою свого учня та чітко бачив, що Михайло умисно її затягує. Левицький чув свого тренера, але, зробивши собі на самому початку сутички зачепом комфортну перевагу 2 бали, не поспішав форсувати події. Він дуже чітко і грамотно сушив боротьбу, не даючи своєму супернику шансів відігратись, активно імітуючи атакувальні дії, щоб не отримати попереджень за пасивне ведення боротьби. Незважаючи на високий клас суперника, Левицький легко зумів нав'язати свою боротьбу і вже ближче до завершення часу провести больовий прийом, здобувши дострокову перемогу. Євтушову такий розвиток подій був явно не до вподоби. Він стояв розлючений, очікуючи свого спортсмена неподалік борцівського килиму. «Якого хуя ти не борешся, Міша?» Злісно, але не надто голосно запитав Євтушов. «Федорович, я захват відчути хотів, подихати!» відповів Левицький, струшуючи руки, які за час боротьби встигли втомитись, незважаючи на комфортний для Михайла сценарій сутички. «Зав'язуй з цією хуйнею! Тобі ще багато сутичок попереду боротись, продихаєшся! Треба результат показувати і боротьбу!» наполягав на своєму Євтушов. «Чим більше часу ти возишся з ними, тим більше шансів даєш відігратись!» Активно жестикулюючи та напружуючи всі м'язи на обличчі, стояв на своєму тренер. «Добре, я вас почув!» Левицький за роки тренувань звик до манери спілкування свого тренера, який ніколи не церемонився, добираючи потрібні слова, а рубав одразу в лоб. «Давай, не тягни! Наступні сутички завершуй швидше!» сказав Левицькому тренер, і той, трішки відпочивши, рушив назад у вир важкої та виснажливої, але такої улюбленої боротьби. Багато хто з борців та тренерів вважали Михайла Левицького найкращим самбістом того часу, незалежно від вагової категорії в світі. І це було не безпідставно. Філігранна та різнобічна техніка в стійці та партері, неабияка фізична сила, витривалість і блискавична швидкість підсилювались гнучким спортивним інтелектом, дисципліною та самоконтролем. У тих ситуаціях, де інші борці втрачали голову і зривались на емоціях, Левицький зберігав контроль та холоднокровність, які так були потрібні на змаганнях найвищого рангу. Важливу роль в його спортивній кар'єрі відігравав його тренер Михайло Федорович Євтушов, якому також доводилось вести постійну боротьбу поза килимом,
беручи на себе удар в подоланні різноманітних інтриг і перешкод. Відстоював свого спортсмена на тренерських радах та в кабінетах спортивних чиновників, оскільки фраза «спорт поза політикою» тут не працювала. Щоразу з'являлись тренери, які хотіли протиснути на місце Михайла в збірній України своїх менш талановитих учнів, але Євтушов забезпечував Левицькому надійний тил, беручи ці всі перипетії на себе. Здобувши перемогу в 5 стартових сутичках і забезпечивши собі вихід до півфіналу з першого місця своєї підгрупи, Левицький відчув деякий дискомфорт, схожий чи то на неприємний свербіж, чи на деяку ломоту в своєму коліні. Спокійно зійшовши з килиму, він, не подаючи жодного вигляду, пішов у роздягалку, яка була під трибунами, оглянути свою ногу. Пересвідчившись, що він один, Левицький зняв наколінник та розмотав еластичний бинт, який був під ним для додаткової фіксації суглобу. Коліно було гаряче та мало вишневий відтінок, що не віщувало нічого доброго. Долаючи неприємні відчуття в нозі, Михайло добре промасажував своє коліно. Травмовані, а точніше порвані зв'язки коліна спричинили виникнення в нього так званого ефекту шухляди. Його колінна чашечка періодично виступала вперед на добрих 2 сантиметри, висуваючись неначе шухляда. Також у нього були проблеми з меніском. Лікар із львівського залу «Динамо», будучи товаришем Михайла Левицького, Атаманчук Ярослав, щиро дивувався не лише з того, як Левицький може виступати на такому високому рівні, а навіть не розумів того, як він може нормально ходити, не кульгаючи. Проте, натхнений своєю мрією, Михайло завжди знаходив у собі сили прийти на тренування і провести його з максимальною віддачею. «Що там у тебе, Міша?» – запитав Віктор Южаков, коли товариш повернувся з роздягалки. «Все добре», – сухо відповів Михайло. «Мені здалося, що ти трохи кульгав після сутички», – допитувався Віктор. «Коліно», – відвівши погляд кудись у стелю, витиснув з себе Левицький. «Терпіти можеш чи хана?» Намагаючись якось підтримати Левицького, запитав Южаков. «Можу. Воно так, терпимо, але мені ще 3 сутички треба», – розчаровано мовив Михайло. «Найскладніші і найголовніші 3 сутички». «Ти завчасно не панікуй, Льово, борись просто акуратно, менше навантажуй коліно», – порадив Южаков. «Ти ж сам чудово розумієш, що це неможливо», – без докору, але з великим розчаруванням в голосі сказав Левицький. «Тут або боротись, або взагалі знімати зі змагань, і все». «І що ти плануєш робити, Льово?» – не вгавав Южаков. «Жартуєш?» – Левицький усміхнувся. «Не для того я стільки відпахав, щоб так просто зараз здаватись. Боротимусь, звісно, і зроблю все, щоб перемогти». Оживився Михайло, якого зачепило запитання його товариша, радше не саме запитання, а його сумніви. Налаштувавшись на сутичку та викинувши з голови усі зайві думки, Левицький здобув упевнену перемогу, яка, однак, далась йому непросто. Неприємні відчуття в коліні значно посилились і інколи ставали нестерпними. Попереду була півфінальна сутичка з одним із найсильніших самбістів СРСР в його ваговій категорії. Михайла Левицького, який на той час був також одним з основних фаворитів спартакіади, не лякав ні статус його майбутнього суперника, ні те, як упевнено та потужно він провів попередні сутички. Єдине, що насторожувало його – це коліно, яке було гарячим та пульсувало, що свідчило про запальний процес, який розпочався дуже невчасно і точно матиме неприємні наслідки після змагань. Але це буде потім. Зараз є тільки він і його суперник, є килим і завдання – перемогти за будь-яку ціну.
Він здалеку побачив Євтушова, який, відійшовши від суддівських столів, ішов до нього з настановою на боротьбу та, можливо, з якимись конкретними вказівками. «Розім'явся?» – запитав він, наблизившись до Левицького на відстань близько 2 метрів. «Так», – стримано відповів Михайло. «Що трапилось?» Відчувши настрій свого спортсмена, запитав Євтушов, який здогадувався про причину стурбованого виразу обличчя Левицького. «Що, знову?» Не чекаючи відповіді, уточнив тренер. «Так, ледве доборовся», потираючи коліно, відповів Левицький. «Почервоніло, набрякло і відчуття такі неприємні». Скривившись від раптового спазму, він зробив паузу і продовжив. «Нога періодично не тримає нормально, підкошується. Якщо підсічка прилетить в цю мить – труба». «Боротись можеш далі?» – запитав його Євтушов, чим відверто здивував Михайла, оскільки він завжди обирав лише один шлях – іти вперед напролом, не зупиняючись ні перед чим. «Можу, Федорович», – упевнено відповів Михайло. «Я сюди не за бронзою приїхав». Вийшовши до півфіналу, Левицький гарантував собі як мінімум бронзову нагороду, яка була дуже престижним здобутком, але не давала права виступу на світовій першості, а тому не була для нього в пріоритеті. «Добре, тоді налаштовуйся, скоро почнеться», – порадив Євтушов, повертаючись у суддівську зону, де активно обговорювались якісь робочі моменти, і він повинен бути там присутнім як старший тренер Центральної ради «Динамо» СРСР. Продемонструвавши неймовірну волю до перемоги та чудову боротьбу, Левицький все-таки поступився у півфіналі своєму здоровому супернику, якого в цей день не турбували жодні травми. І програшем це було назвати важко. Михайло змушений був завершити боротьбу достроково. Він знявся з сутички з рівним рахунком за балами через те, що не міг ступити на ногу і продовжувати змагатись. Його колінна чашечка вискочила вперед, спричинивши нестерпний біль. Дострибав на здоровій нозі до медика і просидів на хиткому дерев'яному стільці біля краю жовтого борцівського килиму, поки йому надавали першу допомогу у вигляді знеболення та фіксації коліна. До нього підходили тренери з різних міст, які, плескаючи його по плечі, говорили різні слова підтримки. Це було щось на кшталт того, що Левицький продемонстрував фантастичну боротьбу, що бронза – це теж високий результат, що якби не травма… Впродовж усієї дороги до Львова з Москви, яка тривала трішки більше доби, Левицький мовчки просидів у своєму купе, задумливо дивлячись у вікно, лише періодично кидаючи короткі фрази. Престижна бронзова медаль фіналу спартакіади лежала акуратно складеною разом з грамотою в його спортивній сумці під нижньою поличкою. А преса в його рідному Львові вже активно готувала до друку свіжі випуски газет, в яких був опублікований перелік призерів літньої спартакіади народів СРСР з окремими словами похвали за яскраву боротьбу та техніку їхнього талановитого земляка – борця Михайла Левицького. І навіть його тренер Михайло Євтушов, для якого хорошим результатом завжди було лише і тільки перше місце, навіть він зі своєю прискіпливістю і максималізмом визнав виступ Левицького гідним. Але Михайла це мало втішило. Він очікував від себе більшого. Віктор Южаков з Одеси, який товаришував з Михайлом, також здобув бронзову медаль спартакіади, але в іншій ваговій категорії – до 57 кілограмів, і був цілком задоволений своїм виступом. Єдиним, кому було погано на душі, був сам Левицький. Усередині в нього росла шалена порожнеча. Вперше в своєму житті він втратив основне, що ним керувало – свою мотивацію та бажання йти до мети. Він не знав, куди йому рухатись далі,
і чи зможе він рухатися, враховуючи фізичний стан. Ставши на одну ногу, він піднявся і, сильно кульгаючи, повільно вийшов у вузький коридор поїзда. Опершись на тонке кругле перило біля вікна обома руками, він стояв, дивлячись на зелені ландшафти, які змінювали один одного за вікном. Була середина літа, і сонце, яке почало ховатись за горизонтом, останніми променями яскраво світило йому в лице, підкреслюючи його мужні правильні риси та невеличкі ділянки протертої в боротьбі до крові шкіри, які залишились після змагань. Ховаючись, сонце забирало разом із собою і сильну спеку, полегшуючи всім поїздку в закритому вагоні, де невеличкі відчинені віконця давали лише часткове полегшення, докорінно не змінюючи ситуацію. Вагон остигав, вщухали емоції, яких цього дня було надто багато. Того ж 1979 року Левицький здобув ще низку ключових нагород в своїй спортивній біографії. Окрім перемоги на Спартакіаді облради «Динамо», Спартакіаді області та Спартакіаді України самбо, він став переможцем чемпіонату товариства «Динамо» СРСР із самбо у місті Каунас в Литві. Виграв престижний міжнародний турнір із самбо в Дархані, Монголія. Став другим на першості внутрішніх військ МВС СРСР із самбо та на додаток до призу за кращу техніку на Спартакіаді України здобув відзнаку за кращу техніку боротьби в матчі союзних республік самбо. Така шалена кількість нагород міжнародного рівня вилилась в цілком закономірний та логічний результат. 19 листопада 1979 року Михайлу Степановичу Левицькому було присвоєно почесне звання «Майстер спорту міжнародного класу СРСР з боротьби самбо». Утім, отримавши такий високий статус, Левицький продовжував тренуватись на рівні з іншими та навіть більше, а його поведінка в залі зі своїми колегами та тренером залишалася такою ж скромною, як і до отримання нового високого статусу. Частина 13. Я знаю, чого я хочу. Після повернення зі Спартакіади минуло багато часу. Хороша медична допомога, відсутність у Левицького шкідливих звичок, а також режим і молодий міцний організм посприяли йому доволі швидко, відновившись, повернутися до тренувань. Він ще ретельніше почав розминатись та фіксувати коліно еластичним бинтом і наколінником поверх нього. Виконував багато вправ для укріплення м'язів, остерігався зайвих навантажень на ногу, окрім важких тренувань у залі. Візуально все було як раніше. Михайло викладався наповну в спортивному залі, навчав боротьбі в партері та стійці своїх товаришів, був веселим під час їхніх поїздок на дачу та спільних відвідин сауни. І тільки досвідчений тренер невдоволено поглядав на Левицького під час тренувань, інтуїтивно відчуваючи в ньому деякі зміни. На той час Ігор Соколов уже завершив свою професійну спортивну кар'єру, перейшовши на інші напрямки діяльності, чим дуже засмутив Євтушова, який бачив у ньому величезний потенціал. Втратити ще й Левицького амбітний Євтушов просто не міг собі дозволити. Його спортсмена видавали очі. Раніше тренер бачив у них готовність йти до кінця, незважаючи ні на що. Зараз його погляд набув відтінку обережності. В нього з'явилась звичка трішки недопрацьовувати до свого повного максимуму. Словом, він перестав витискати із себе все, що можна, залишаючи деякий запас. «Романе, тобі ще скільки підходів залишилось?» – запитав Левицький Гореля, з яким вони качалися в залі на відкритому басейні «Динамо» після завершення тренування на килимі. «Ще 2 канати і бруси. А тобі?»
І собі запитав Роман, витираючи піт з обличчя низом своєї цілком мокрої після тренування футболки. «Ви довго ще там стоятимете на снаряді?» Підійшов до канату для чергового підходу Балабан. «Я вже хочу доробити все і йти митись», – додав він. «О, почалось! Хто тут крайній?» Жартуючи, запитав Христенко, який підійшов до канату разом з Туваковим, утворивши натовп на одному снаряді. «Ясно все з вами. Я поліз». Випередивши товаришів, Левицький і блискавично на одних руках з прив'язаною до пояса 32-кілограмовою гирею виліз по канату під саму стелю, висота якої сягала добрих 6 метрів. «Злазь! Чого ти там сидиш?» – жартували, стоячи внизу друзі Михайла. «Дай іншим теж краєвиди подивитись». Хлопці завершили тренування і почали виходити в роздягалку, збираючи свої мокрі від поту речі, які хаотично були розкидані по кутках килиму. Левицький, втомлений, але з чудовим самопочуттям збирався додому. На той час він, окрім того, що тренувався сам, виконував функції помічника тренера під час тренувань. Євтушов завжди наказував Левицькому, щоб той показав той чи інший прийом у партері чи стійці усій групі. Виходячи на центр килиму зі своїм партнером, Левицький повільно і дуже детально розжовував усі нюанси того чи іншого руху, доки всі спортсмени не обступали його, утворюючи широке коло. Це було логічно і правильно, маючи в своїй групі спортсмена, який неодноразово здобував призи за кращу техніку чемпіонатів України та СРСР. Гріх було не скористатись цим. І всі спортсмени уважно стежили за кожним рухом Левицького, намагаючись не пропустити жодних найдрібніших деталей. Оскільки, як казав сам Михайло, визначальну роль у кожному прийомі відіграють якраз дрібні деталі. Адже правильно докладені зусилля спричиняють падіння на спину або здачу суперника від больового прийому, а неправильно докладені зусилля виснажують атакуючого та сприяють контратаці суперника. Левицький спускався крутими бетонними сходами, одягнутий у спортивний костюм, з перекинутою через плече спортивною сумкою, які в той час видавали членам збірної України. Сходи вели вниз з пагорбку, вкритого високими деревами, де розмістився двоповерховий, а правильніше буде сказати, 2,5-поверховий спорткомплекс. На самому останньому, невеличкому третьому поверсі були обладнані декілька кімнат для проживання спортсменів, а навпроти них був вхід на балкон борцівського залу, де під час змагань любили сидіти глядачі. Внизу ліворуч від сходів розкинулись 3 чаші відкритого басейну. Найглибший – стрибковий, 50-метровий – плавальний і дитячий. Окрім того, на рясно засадженій кущами та квітами території, яка в теплу пору року мала просто неперевершений вигляд, розташовані футбольний та баскетбольний майданчики. «Ти зараз додому, Льово?» – запитав Роман Гораль, спускаючись разом з ним сходами. «Ну так, а куди ще?» – відповів Левицький. «Може, трохи, так би мовити, порушимо режим?» Стишуючи голос, запитав він, щоб їх раптом не почув тренер. «Пропонуєш десь по пиву випити?» Левицький задумався. «Можна, але небагато», – відповів сам на своє ж запитання. Вони йшли далі по вимощеній плиткою алеї, обабіч якої росли акуратно підстрижені кущі. Зараз цього не було помітно, але невдовзі, коли настане літо, вони утворять суцільний зелений паркан. На прохідній спортсмени пройшли радянську металеву вертушку, якою тоді оснащували всі державні установи, та майже вийшли на вулицю. Але тут раптом... «Міша, почекай!» – пролунав голос Євтушова,
який вийшов з бокового коридора. «Ви щось хотіли, Федоровичу?» – запитав Левицький, який явно не хотів довго затримуватись, будучи втомленим після тренування. «Хотів!» – різко перервав його тренер. «Я так бачу, ти вже відрікся від своїх планів на збірну СРСР та чемпіонат світу?» – як завжди прямо запитав Євтушов. «З чого ви взяли?» Намагаючись показати здивування, запитав Левицький, дивлячись то на Євтушова, то на Гораля, який відчув себе ніяково і не знав, як поводитись, тому мовчки стояв, переминаючись з ноги на ногу. «Ти думаєш, я не бачу, що ти після спартакіади упівсили почав тренуватись?» Підвищеним тоном продовжував Євтушов. «Так діла не буде. Так буде хуйня. Я вирішив завершити свою спортивну кар'єру», – спокійно, але рішуче відповів Левицький, чим ошелешив Євтушова і Гораля. «Міша, ти йобнувся?» – цілком серйозно запитав Євтушов. «Чому зразу йобнувся?» – заперечив Левицький. «Федоровичу, ну посудіть самі. Мені вже 28 років на носі, а я ще досі не був чемпіоном СРСР». Сумним голосом почав наводити аргументи Михайло. «Досі не потрапив у збірну. Дехто в моєму віці вже по 2, а то й більше разів вигравав чемпіонат світу, а я все ніяк не можу туди відібратись. Ще й це коліно постійно». «Останній раз тебе зупинила травма», – апелював Євтушов. «Ти був готовий, і ти б переміг, якби не ці обставини». Напруживши все тіло, продовжував кричати він. «Так, я готувався до спартакіади, як ніколи раніше в житті». Зупинившись та глянувши на спантеличеного Романа, Левицький продовжив. «Я всю душу вклав у цю підготовку, всю свою енергію, і лише бронза». «Ти думаєш, що я не засмутився? Я бачив, що ти гідний золота. В Москві тобі не було рівних, ти був найкращим серед усіх, і це визнали всі, хто бачив твою боротьбу того дня». «Я виснажився щось від усього цього», – розгублено опустив голову Левицький. «Виснажився він. А я, по-твоєму, не виснажився?» – обурився Євтушов. «Знаєш, скільки мені доводиться відстоювати вас усіх в різних кабінетах і доводити там, що саме ви гідні виступати на усіх цих чемпіонатах, що саме вам потрібно платити за це гроші, брати вас на усі без винятку збори». Свій авторитет та славу Михайло Євтушов здобув якраз завдяки вмінню розв'язувати складні питання та відстоювати своїх людей. Могло здатися, що це йому дається легко і просто, але насправді ніхто не знав, скільки життєвих сил і енергії він докладав для того, щоб тримати в руках усю динамівську машину. «Здогадуюсь», – з почуттям провини відповів Левицький, який зрозумів, що не лише він один мріяв про чемпіонат світу. «Чемпіонів світу багато», – віддихавшись та заспокоївшись, почав Євтушов. «І, звісно ж, стати одним з них – велика честь для кожного спортсмена. Але ти, Михайло, маєш дещо більше. Ти маєш унікальний шанс – увійти в історію, вписати своє ім'я назавжди золотими літерами. Ти можеш стати найкращим самбістом свого часу, чемпіоном серед чемпіонів. Розумієш?» «Я вже слабо вірю в це, Михайле Федоровичу», – з нотками розчарування пробелькотів Левицький. «Я вірю. Я знаю, що ти зможеш, якщо зараз сам все не зруйнуєш», – жваво та енергійно, з якимсь юнацьким завзяттям відповів Євтушов. «Дайте мені час подумати», – попросив він Євтушова. Це означало також, що Левицький хоче пропустити кілька тренувань, що ніколи і нікому не дозволялось, за винятком важкої хвороби чи складних сімейних обставин і серії смерті близької людини. «Подумай, Міша!» – ствердно кивнув головою Євтушов. «Тобі спішити нікуди.
ти отримуєш хорошу зарплату за службу в армії. Я можу тебе ще влаштувати в «Динамо» на половину ставки своїм помічником. Будеш заробляти ще більше. Справді? Здивувався Левицький. А чому б і ні? Тобі треба добре заробляти, щоб тебе не хвилювало нічого, крім тренувань і результату. В цьому році буде чемпіонат і Кубок СРСР. Хто поїде на світ, буде вирішуватись на кубку. Але чемпіонат у разі додаткових запитань також будуть розглядати. Тому потрібно готуватись і туди, і туди. Ну, я ще не знаю, розгубився Левицький. Дай собі ще один шанс. Не вийде? Добре, тоді ставимо крапку. Ти дійсно і так вже багато чого досяг. Євтушов подумав і додав. Але викладайся наповну, як колись. Ось побачиш, ти зможеш. Вийшовши на вулицю, Гораль з Левицьким деякий час ішли мовчки, обдумуючи почуте. Михайлові було соромно за те, що він сказав про завершення кар'єри, бо виглядало так, ніби він хоче здатися. З іншого боку, його результатам можна лише позаздрити. Він виконав норматив майстра спорту міжнародного класу самбо та майстра спорту з дзюдо. Здавалося б, чого ще може хотіти спортсмен? Але для амбіцій Левицького цього всього було замало. Головна мета так і залишилась лише в його мріях і наразі була далекою від нього. Важливу роль також відігравали травми Михайла, яких, крім коліна, накопичилось чимало. І з кожним новим стартом вони нагадували про себе дедалі частіше. Поруч час від часу проїжджали машини, яких на початку 1980-х років у місті було в рази менше, наштовхуючи Левицького на думку, що і його спортивна кар'єра пролетіла так само стрімко, як і вони, чи, можливо, ще не пролетіла. Він уперше з того самого дня, коли через вікно старого залу спостерігав за тренуванням борців, засумнівався, чи хоче йти до кінця, чи готовий віддати все, що в нього є, заради цього. «Про що ти думаєш, Льово?» – порушив тишу Роман. «Я думаю, ти здогадуєшся про що?» – відповів Левицький, продовжуючи проводжати поглядом автомобілі. «Хочеш почути мою думку? Я тобі як друг скажу». Не чекаючи відповіді, він продовжив. «Рано тобі ще спорт кидати». «З чого ти таке взяв?» Зупинився і розвернувся у бік Гораля Михайло. «Ти можеш стати чемпіоном світу. В тебе для цього є все. Техніка, сила, тактика». Роман з пересердя махнув рукою. «Невдачі бувають у всіх. Якби так було все просто, то кожен би став чемпіоном. Як гадаєш?» «Я знаю, що все непросто, але всі мої травми... Не знаю, скільки ще зможу боротися на такому рівні». Михайло розвів руками, демонструючи свою розгубленість. «З одного боку я дуже хочу, а з іншого я якось перегорів, розумієш? Немає того запалу, як раніше. Кураж у мене зник». «Я думаю, тобі просто треба відпочити. Таке буває», – заспокоїв його Роман. «Викинь всі думки з голови. Візьми жінку і дитину, поїдь на кілька днів кудись за місто чи просто до себе на дачу. І головне, не думай про спорт, і рішення прийде само собою. Ось побачиш». Гораль говорив дуже впевнено, наче сам так робив багато разів, чим зацікавив Левицького. «Думаєш, допоможе?» Левицькому сподобалась запропонована ідея, адже він і справді вже довгий час тренувався двічі на день без вихідних, постійно перебував на змаганнях та зборах, що не могло минути безслідно. «Я у цьому впевнений, Льово. До того ж Євтушов дав тобі час подумати, а такий шанс гріх втрачати. Ти ж знаєш Федоровича. Він двічі пропонувати не буде». Обоє засміялися, згадуючи різні смішні випадки з тренувань, яких було дуже багато.
Левицькому чомусь згадалося, як під час одного з тренувань Євтушов раптово покликав до себе одного з новачків секції. Той, звичайно, одразу ж підбіг до тренера, бо тільки так треба було виконувати його вказівки – бігом. Порівнявшись з ним, він мовчки стояв, очікуючи цікаві слова на свою адресу. Бо він, відверто кажучи, тренувався так собі, не надто стараючись, хоча від природи був талановитим хлопцем. «Ти, Вітя, молодець!» – дещо неочікуваними словами розпочав Євтушов. «Тренуєшся середньо». «Дякую, приємно чути», – здивовано відповів Вітя. «Ти тренуєшся середньо. Між хуйово і дуже хуйово. Що тут приємного, дурко?» Цими словами Михайло Федорович просто розірвав секцію на шматки. Добрих 5 хвилин його учні заходились гучним сміхом, не в змозі зупинитись. У них була істерика. «Ну, але...» – запинався Вітя. «Ти думаєш, я не бачу, що ти там робиш?» – серйозно запитав Євтушов. «Знаєш, скільки в мене таких данів, як ти, тут було?» Усміхаючись, запитав він. «Давай тренуйся нормально і не страждай там в куті хуйнею, бо вижену тебе нахуй з залу, зрозумів?» Євтушов за своє життя стільки разів казав подібні слова, що вони стали для нього звичайною рутиною. «Зрозумів», – відповів Вітя, якнайшвидше вертаючись до свого партнера відробляти кірки, щоб не нарватись на нові компліменти. Левицький прийшов додому втомлений і без настрою. Дружина Рома приготувала смачну вечерю і одразу, помітивши настрій чоловіка, нічого не питала, щоб той спокійно поїв. Після вечері Михайло сів на диван навпроти телевізора, по якому йшов свіжий випуск новин, і з засмученим виглядом почав бавитись зі своєю донечкою Галиною, яка підросла і наступного року йшла до школи. Цікавим є те, що з часом генетика давалась в знаки, і Галина стала успішною в гірськолижному спорті. Виступаючи найчастіше на юніорському рівні, вона дуже рано, як для гірських лиж, а саме в 13 років, виконала норматив кандидата в майстри спорту. 6 років була в складі збірної команди України і 2 роки в складі юніорської збірної СРСР. Головними нагородами Галини Левицької стали 2 бронзові медалі юніорської першості СРСР у швидкісному спуску. Ставала вона і срібною призеркою Центральної ради «Динамо», що вважалося теж дуже престижним досягненням всесоюзного рівня. Кілька років поспіль була чемпіонкою України в своїй віковій групі, а в 16 років стала абсолютною чемпіонкою Української ради «Динамо». «Як пройшло тренування?» – запитала дружина Левицького, зайшовши в кімнату. «Як завжди, нічого особливого», – сухо відповів він. «Хто з хлопців був?» – перепитала Рома, яка чудово знала усіх друзів Левицького, а також їхніх дружин, враховуючи кількість часу, який вони проводили за відпочинком разом великою компанією на дачі або на природі, чи з наметами на морі. «Арас був. Готується зараз на Україну. Ми з ним у партері відпрацьовували трохи». Михайло сумно вглянув в очі своїй дружині. «Був Рома Гораль, Балабан, Христенко. Ну, всі були». «А Соколов?» – уточнила Рома. «Ну ти ж знаєш, що він уже виступати не планує. Так, приходить час від часу для себе». Важко видихнув Левицький і додав. «Може, він і правильно робить». «В чому його правота, Міша?» – здивувалася Рома, розуміючи, до чого він хилить. «Що колись та й доведеться зав'язати зі спортом», – із сумом пояснив Михайло. «А як же твоя мрія?» – з подивом запитала Рома. «Ти стільки вже зробив для цього». «Я наче головою в стіну б'юся», – спокійно відповів Михайло. «То травми, то просто десь не щастить,
Не знаю навіть. Я в залі віддаюся повністю. Май терпіння. Все з часом прийде. Ти цього заслуговуєш. Підтримала чоловіка Романа. А що Євтушов каже? Тобі дослівно передати? З усмішкою запитав Левицький. Ну, дослівно це буде зайвим, сміючись, відповіла вона, присівши збоку на диван, відсунувши рукою розкидані на ньому дитячі іграшки. Ти мені суть передай головну. Він вірить в мене. Каже, щоб я тренувався далі, що треба дотерпіти. Відвернувшись до телевізора, сказав Левицький. А ти що? Не вгавала Рома. Що я? Розуміючи, що його дружина має на увазі, запитав Левицький. Чого хочеш ти? Ніжно поклавши руку на коліно Михайлові, сказала вона. Я все життя хотів стати чемпіоном світу. Емоційно, в непритаманній для себе манері, розпочав Михайло. З самого першого дня в залі я цього хотів. Я витримував неймовірні навантаження. Я терпів біль, стіпивши зуби. Я постійно вчився, вдосконалював свою техніку. Саме тому ти і став найкращим, Міша, перебила його дружина. Найкращим я стану, якщо виграю чемпіонат світу, а до того часу усе це пусті балачки. В голосі Михайла читався розпач людини, яка, віддавши усі свої сили якійсь надважливій справі, не досягла очікуваного результату, а сил на продовження шляху вже не залишилось. Ти повинен прийняти рішення, Міша. Романа бачила душевні страждання свого чоловіка і хотіла зарадити цьому. Свідоме, виважене, доросле рішення. Чи ти зупиняєшся на досягнутому, чи рухаєшся далі? В тому і полягає проблема, що я постійно зважую усі за і проти, і не можу вирішити, що мені робити далі. Зазвичай у впевненому погляді Михайла читалась втома та розгубленість. «Я не хочу, щоб усі навколо подумали, що я здався», – тихо додав він. «Але я не знаю, чи маю сили йти далі. Я в глухому куті, розумієш?» «Розумію. Тобі потрібно заспокоїтись і прийняти рішення». Вставши з ліжка та вимкнувши телевізор «Електрон», Романа продовжила. «Ми з Галинкою твоя сім'я, і нам байдуже, чи будеш ти чемпіоном світу чи ні. Нам важливо, щоб ти був щасливий і поруч з нами». «Дякую». Михайло, вставши на ноги, обійняв дружину, і саме цього він зараз хотів – відчути підтримку рідних незалежно від його рішення. «А якщо я все-таки вирішу боротися далі?» – запитав він. «Головне, щоб ти вирішив зробити це не для нас, чи Євтушова, чи для того, щоб доказати усім, що ти чемпіон і який ти крутий». «А для чого?» – зацікавився Левицький. «Якщо ти дійсно цього хочеш, якщо боротьба робить тебе щасливим, то зроби це для самого себе», – завершила свою думку Рома і присіла на диван, раптово відчувши виснажливу втому. «Я знаю, чого я хочу», – спокійно мовив Михайло. «Тепер точно знаю». Кожен досвідчений тренер усвідомлює, що дещо видніше збоку. І часто талановитим людям потрібна вчасна підтримка, незважаючи на їхню внутрішню силу та твердість переконань. Так само і Михайло Левицький свого часу опинився в складній психологічній ситуації, відчувши, що йому потрібно приймати непросте рішення – завершувати свою спортивну кар'єру чи рухатись далі. Саме тоді кожному майбутньому чемпіону важливо відчути підтримку сім'ї, знайти взаєморозуміння з тренером і самому прийняти свідоме, виважене рішення, що Михайло і зробив. Частина 14. Кубок СРСР. До початку тренування в старому залі імені Єфремова залишалось трохи більше 15 хвилин.
Євтушов, як завжди, вже був на посту і обдзвонював своїх учнів. Він сидів навпроти борцівського килиму, зшитого з великих різної форми шматків, які розділяли товсті та нерівні шви, за тренерським столом, тримаючи в руці червону телефонну трубку. Перед ним лежала невеличка, трохи пошарпана записна книга, в якій були записані домашні номери телефонів усіх без винятку його вихованців. Він не лінувався і обдзвонював їх щодня за годину і більше до початку занять, перевіряючи, чи всі його спортсмени збираються на сьогоднішнє тренування. З цією його звичкою пов'язаний один дуже цікавий та смішний випадок, який стався в часи, коли я був його спортсменом на початку 2000-х років. На свято Петра і Павла я, відчуваючи легку хантру, вирішив не йти цього дня на тренування. Раптово задзвонив мій домашній телефон, і я підняв слухавку. «Алло, Павлік?» – раптово запитав мене голос у телефоні, і це був голос Євтушова. Його я ніяк не міг сплутати з іншим, бо добре пам'ятаю його й дотепер. «Ні, Михайле Федоровичу, ви щось переплутали, це Олексій», – відповів я, будучи свято переконаним, що Євтушов, який вже тоді був у роках, переплутав номери телефонів своїх учнів, яких в нього в групі було понад 40 осіб, і серед яких були хлопці з ім'ям Павло. «То якого хуя ти ще вдома, якщо ти не Павлік?» Несподівано почав кричати він на мене в телефонну слухавку. «Що ти там святкуєш, долбойоб?» Його голос звучав сердито. «Ти вже мав бути в дорозі на тренування!» «Трішки затримався», – почав викручуватися я, бо Євтушов застукав мене зненацька. «Я вже виходжу з дому». В той день я швидко зібрав свою спортивну сумку і все ж таки приїхав на тренування вчасно. В зал зайшов переодягнений у тренувальну форму Левицький. Побачивши його, Євтушов поклав слухавку і кілька секунд пильно вдивлявся йому в очі. Михайло також не відводив свого погляду і мовчки чекав якогось в'їдливого коментаря. «Добрий день, Михайле Федоровичу!» Привітався, наче й не було нічого. «Добрий, Льово!» – спокійно відповів Євтушов. «Ти вже відпочив? Готовий працювати?» «Готовий, Федоровичу. Будемо готуватись на Кубок СРСР?» Піднесено запитанням, відповів Левицький, взявшись обома руками за пояс. «Ну, на Кубок зараз ще зарано готуватись. Попереду чемпіонат СРСР. Але настрій, я бачу, в тебе бойовий. Це дуже добре, бо нам доведеться добряче повоювати. І вже зовсім скоро». Євтушов зиркнув на годинника і зрозумів, що час починати тренування, і скомандував. «Так, усім шикуватись!» 1980 рік став одним з визначних у спортивній кар'єрі Михайла Левицького. Вже на самому його початку, 30 березня, він стає чемпіоном СРСР на першості внутрішніх військ МВС «Самбо». Невдовзі здобуває срібну медаль на чемпіонаті СРСР «Самбо», який відбувався 16-20 червня в столиці Киргизстану – Бішкек, яка тоді носила назву Фрунзе. На цих змаганнях він формально програв лише Олександру Корольову з міста Володимира в Росії, не вийшовши на фінальну сутичку через травму. Втім, здолавши Корольова на груповій стадії змагань, Левицький переміг у своїй підгрупі, а Корольов, здобувши в своїй підгрупі друге місце, поступившись Левицькому, зумів перемогти переможця іншої підгрупи у півфіналі і вийти у фінал. Знову ж таки на Левицького, який, на щастя для Корольова, не зміг взяти участі у сутичці через отриману в півфіналі травму. Ось така заплутана історія склалася на чемпіонаті СРСР 1980 року, яка вплинула на фінальний розподіл призових місць, а бронзовими призерами в ваговій категорії до 68 кг стали Володимир
Паньшин із Санкт-Петербурга та Рудольф Бабоян з міста Армавір. Зробивши хорошу заявку на участь в чемпіонаті світу, Левицький з величезним натхненням продовжував готуватися до вирішальної битви за омріяну путівку, яка мала відбутись 12-14 листопада в рамках Кубка СРСР. І на шляху до головного старту року 5-6 жовтня здобуває перемогу у чемпіонаті Львівської області із самбо. 17-19 жовтня вкотре стає чемпіоном України з самбо в місті Калуш, що надає йому додаткової мотивації та сил перед вирішальною битвою. Збори тривали одні за одними. Змінювались лише міста. Левицький майже не бував удома і більшість свого часу проводив в компанії спортсменів та свого тренера Євтушова, який із впертою наполегливістю вселяв Левицькому думку про перемогу та важливість цієї роботи, яку він зараз виконує. В рамках своєї підготовки Левицький почав повністю перебудовувати свою тактику боротьби, відробляючи до автоматизму підхват та задню підніжку, комбінуючи їх з зачепом та передньою підніжкою так, вирівнюючи свою боротьбу з більш приземлистої до відкритої манери. Роблячи довгі серії кидків на час, Михайло підвищував свою витривалість та швидкість, що мало зіграти вирішальну роль у майбутніх змаганнях. Левицький чітко усвідомлював той факт, що його млин з колін та бичок, хоч і були доведені до автоматизму та були грізною зброєю проти будь-якого самбіста світу в його ваговій категорії, все ж таки вже були вивчені до найдрібніших деталей та проаналізовані його головними опонентами, що давало їм змогу вибудувати проти нього правильний захист. У тренажерному залі зазвичай робота йшла на вибух, швидкі підтягування з ривками на перекладині, канат з 32-кілограмовою гирею, прив'язаною до пояса, вистрибування на важкоатлетичні плінти з важкоатлетичним диском у руках, класичні важкоатлетичні ривок і поштовх, а також вправи з гирею, яку Левицький крутив по кілька хвилин поспіль, позитивно впливали на його силову витривалість та справжню борцівську міць. Це все підсилювалось вправами на стадіоні, до яких, окрім звичайного кросу, додавався швидкий біг на короткі дистанції та біг спиною вперед чи приставними кроками боком. Це все лише короткий перелік вправ, який щодня виконував Левицький під пильним наглядом тренера. І цього разу все йшло так, як треба. Коліно давало змогу повноцінно тренуватись, хоча і змушувало Левицького інколи діяти обачніше та обережніше. Вони знаходили взаєморозуміння з Євтушовим, який бачив повну самовіддачу свого учня і з задоволеним виглядом коригував процес його тренувань. «Як почуваєшся, Міша?» – запитав Євтушов, зайшовши в роздягалку, де окрім Левицького вже не було нікого. «Боюся наврочити, але чудово, Федоровичу», – відповів Михайло, на чиєму втомленому від важкої праці обличчі з ледь помітними першими зморшками читалась радість. «Це дуже добре, Міша», – стишуючи голос, сказав Євтушов і присів збоку на покриту лаком дерев'яну лавку, яка відчутно прогнулася під його вагою. «Послухай мене зараз уважно. Ти знаєш, що я людина далека від всіх таких речей». «Яких речей, Федоровичу?» – перебив його Левицький, якого просто розпирало від сили та енергії, що кипіла в його молодому, сильному та тренованому тілі. «Дослухай мене, не перебивай», – спокійно мовив Євтушов. «Не кажи зараз нікому, окрім мене, що чудово почуваєшся, що готовий як ніколи. Не треба. Якщо питатимуть, кажи просто. Все нормально, не деталізуй. Зрозумів?» «Зрозумів. Але чому? Я ж справді почуваюся чудово», – щиро здивувався Левицький,
який, будучи впродовж багатьох років цілковито зануреним у тренувально-змагальний процес, був далеким від різного роду інтриг та підкилимних ігор. «Просто послухай мене, я знаю, що кажу!» Ще тихіше, промовляючи так, що Левицький ледве міг розчути його слова, говорив Євтушов. «Далеко не всі, хто тебе оточує, є тобі друзями. Ти хоч знаєш, скільки є охочих на твоє місце в збірній України? А скільки є тих, хто хоче, щоб ти перестав перемагати їх на чемпіонатах СРСР та не конкурував з ними за місце в збірній СРСР?» Євтушов озирнувся, чи ніхто не чує їхньої розмови. «Здогадуюсь», наслідуючи тренера, прошепотів Левицький. «Чим вище ти злітатимеш, Міша, тим менше в тебе буде друзів і більше недругів. Люди багато чого хочуть у цьому житті, але вони не готові, так як ти чи я, жертвувати своїм здоров'ям, часом, відпочинком і, будьмо відвертими, інколи і сім'єю задля досягнення своєї цілі». Євтушов відчував, що саме зараз Левицький готовий здійснити свою і його мрію, тому хвилювався, щоб жодні сторонні фактори не стали на заваді. «Ну, я не маленький вже, Федоровичу. Я розумію, про що ви», – з деяким сумом відповів Левицький, бо він останнім часом часто відчував на собі те, про що зараз говорив його тренер. «Зрозумій мене правильно. Не будуй огорожу від всього світу. Спілкуйся з людьми, заводь нових друзів, але завжди будь насторожі». Євтушов скупо усміхнувся і додав. «Ну і тренуйся регулярно». Засміявшись, він встав з лавки, яка одразу ж вирівнялась, звільнившись від його ваги. «Тренування завжди на першому місці», – жартуючи, відповів Левицький. «Я радий, що ти мене зрозумів», – наостанок додав тренер, виходячи в довгий коридор спортивного комплексу. Час летить невпинно, і змагання, до яких, здавалося б, ще так багато часу, настали. Левицький очікував на них як на якесь велике свято, оскільки прагнув нарешті показати все, що він вміє і може. Він був упевненим в собі, але не самовпевненим, що є істотною різницею, оскільки перше відчуття, окрім віри у власні сили, передбачає також і повагу до своїх суперників та розуміння того, що вони є гідними опонентами. Дорога до далекого Киргизстану далась Михайлові легко. Він швидко акліматизувався після перельоту до місцевих умов та успішно пройшов процедуру зважування. Це принесло йому неабияке полегшення, оскільки на відміну від чемпіонату України, де Левицький виступав в категорії до 74 кг, тут йому потрібно було влізти в категорію до 68 кг. А для цього він дотримувався суворої дієти та обмежував себе практично у всьому, що стосувалось напоїв та їжі. Будучи спортсменом екстракласу, він впорався з цим завданням, але постійне недоїдання на тлі великих фізичних навантажень нікому не приносить великого задоволення. Тому Михайло, зійшовши з ваги, яка показала норму, з полегшенням видихнув. Він пам'ятав, що одразу ж наїдатися досхочу було не можна, хоча і дуже хотілося. Можна було їсти невеличкими порціями, але часто, відновлюючи вкрай потрібні для змагань сили та набираючи не менш важливу масу перед сутичками. Зважування відбувалося за день до змагань, і спортсмени, які ганяли по 5 і більше кілограм, просто наїдали по 2-3 кілограми, виходячи на боротьбу з власною вагою 70 і більше кілограм. Але з цим також треба було бути обережним, щоб відвиклий від великої кількості їжі організм не дав збій у непридатний для цього час. Настав день змагань. День, коли Левицький отримав черговий шанс вибороти путівку на омріяний чемпіонат. На початок змагань він досяг поважного віку як для професійного спортсмена – 28 років. Вік не зовсім критичний,
але такий, коли вже час показувати свої найкращі результати або думати про завершення спортивної кар'єри. Його головний конкурент за місце в збірній СРСР – Олександр Корольов, якому Михайло формально поступився на чемпіонаті, за дивним збігом обставин не приїхав на кубок, чим здивував усіх, адже добровільно відмовився від боротьби за поїздку. «Федоровичу, ви бачили, що Корольова немає?» – здивовано запитав Євтушова Левицький, який дуже хотів знову поборотись з ним, оскільки знав, що саме він мав стати чемпіоном СРСР, а не Корольов. «Бачив», – сухо відповів Євтушов. «А тобі що до того? Твоя справа боротись з тими, хто є, і перемагати їх всіх. Обов'язково. Там і крім нього сильні бійці є». «Він травмувався, напевно, раз не приїхав», – припустив Левицький. «Не знаю, Льова. Ти, головне, борись. Байдуже, хто там і що», – відповів тренер і додав вже собі підніс, щоб Левицький його не почув. «Дивно це все. Щось тут не так». Змагання Михайло розпочав із впевненої перемоги больовим прийомом на ногу майже на самому початку першої сутички. Переповнені трибуни палацу спорту аплодували Левицькому стоячи, ніби натякаючи йому, що вони хочуть бачити його сьогодні на найвищій сходинці п'єдесталу пошани. І він дуже чітко і впевнено, сутичка за сутичкою, долаючи своїх суперників дуже яскравій і видовищній манері, оформляв чисті перемоги на шляху до цього. Була в цьому палаці спорту і окрема трибуна для важливих персон, яка розташовувалась одразу за суддівською зоною, навпроти усіх інших глядачів. На цій трибуні вальяжно сиділи двоє чоловіків, які прилетіли на сьогоднішні змагання з Москви та представляли тут Комітет фізичної культури і спорту при Раді міністрів СРСР. Через декілька сидінь від них у всіх напрямках, зберігаючи щось на кшталт буферної зони, сиділи чиновники нижчого місцевого рангу. Вони періодично клопотались, чи все до вподоби їхнім столичним начальникам, і чи не бажають ті пообідати, чи ще чогось. «Петровичу, глянь на цього спортсмена. Дуже впевнено виступає сьогодні», – сказав один з них, старший та дещо вищий зростом за свого колегу по міністерству. «Це ти, Івановичу, про цього Левицького з України кажеш?» – перепитав трішки молодший, але з більшою кількістю сивини на своїй голові чиновник. «Про нього. Я давно вже слідкую за його виступами. Дуже сильний спортсмен. Його давно вже час в збірну СРСР брати», – сказав Іванович, трішки піднявшись у своєму кріслі, щоб краще розгледіти сутичку Михайла. «Можливо, і час, але я чув, що там…» Петрович зробив характерний жест, показавши вказівним пальцем вгору. «Там, наскільки мені відомо, вже вирішили, хто представлятиме збірну в категорії 68 кілограм. І це буде не він». «А хто ж?» – щиро здивувався Іванович. «І чому я не в курсі?» «Швидше за все хтось, хто має хороших друзів в Москві. Хто вже ставав чемпіоном країни та впродовж багатьох років демонструє високий рівень боротьби». «Зрозуміло». Тим часом Левицький обманним рухом уперед вивів свого суперника на п'ятки і, миттєво змінивши напрямок руху, зробив зачеп на 4 бали, чим викликав бурю овацій глядацького залу, який, затамувавши подих, стежив за його сутичкою. «Красень! Просто красень!» Підвівшись на рівні ноги і аплодуючи, кричав Іванович, який вболівав за Михайла. «Молодець! Дуже гарно кинув!» Беручи приклад зі свого колеги, стоячи аплодував Петрович. Півфінальна сутичка в Михайла видалась дуже непростою. Взявши захвати, суперники одразу ж відчули, що фізична сила у них приблизно на однаковому рівні.
Витривалість в обох також була блискуча. Розпочалась справжня шахова партія на борцівському килимі. Тут головну роль почала відігравати техніка і тактика обох спортсменів. А так як Левицький уже тоді був неодноразово визнаний найтехнічнішим самбістом України та усього СРСР, однозначна перевага була на його боці. Михайло зробив декілька блискавичних атак у спробі провести свій коронний бичок або млин з колін, але суперник добре знав про ці прийоми і очікував саме на них, тому не без проблем, але все ж таки зумів вистояти, не дозволивши Левицькому заробити свої перші бали в цій сутичці. «Міша! Пора! Хуй ти чекаєш?» В притаманній собі манері, яку на все життя запам'ятало не одне покоління борців з усієї України та багато інших країн, кричав Євтушов. «Не тягни!» Він спостерігав за усією сутичкою, підійшовши до краю килиму, і хотів лише одного – швидкої та впевненої перемоги свого підопічного. Левицький зробив вигляд, що нічого не чує, хоча насправді все було не так. Він завжди уважно прислухався до голосу тренера під час своїх сутичок. Цей голос був наділений якоюсь незрозумілою потужною енергетикою, яка в критичній миті підтримувала та надавала сили для активних дій у вирішальний час. І сам Євтушов віддавався своїй пристрасті повністю. Спорт був його життям, найулюбленішою в житті справою, і ця щирість емоцій передавалась його учням. «Чому ти тягнеш, Міша?» Ніяк не міг вгамуватись Євтушов. Йому треба було одного – побачити чисту перемогу Левицького. Михайло знову взяв такий захват, як для кидка через млин. Його суперник одразу ж напружився, очікуючи атаки, що Левицький відчував, можна так сказати, інтуїтивно. Кожен професійний борець у своєму житті переживав ці миті, коли імпульс від його суперника, наче через борцівську куртку і захват, проходить до кінчиків твоїх пальців, а потім і до тебе в голову, і ти просто відчуваєш, що він зараз робитиме ще до початку будь-яких дій суперника. Левицький переживав саме це відчуття. Він знав, що суперник готовий до глухого захисту від його млина, і різкими рухами, розбивши його ноги в різні сторони двома підсічками, зробив те, чого від нього явно не очікували – підхват під одну ногу. Викинувши свого суперника за край килиму амплітудним і яскравим кидком, Михайло впав зверху на нього, ні на мить не відпускаючи його та не даючи простору для втечі, продовжував утримувати його. Для дострокової перемоги Левицькому потрібно було здобути ще 4 бали. Але він завжди віддавав перевагу боротьбі в партері та щиро дивувався молодим спортсменам, які навпаки намагались його уникати. І тут він був налаштований не відпускати свого опонента. В самбо, на відміну від дзюдо, для боротьби в партері дають більше часу. Судді не поспішають піднімати суперників у стійку, даючи їм змогу для довготривалих атак. На це і був розрахунок Михайла. Як не старався його суперник уникнути больового прийому, і деякий час йому це вдавалося, але врешті він постукав по килиму, сигналізуючи арбітру, що пора давати свисток про дострокове завершення сутички та чисту перемогу Михайла Левицького. Левицький вийшов у фінал і мав чимало часу для того, щоб відновитись фізично та налаштуватися морально перед вкрай важливою фінальною сутичкою. Він був в одному кроці від місця в збірній СРСР як перший номер та поїздки на омріяний чемпіонат світу. Михайло добре знав свого майбутнього суперника і неодноразово перемагав його на змаганнях та різних зборах, але чомусь дуже хвилювався. Надто багато зусиль і часу було витрачено на цей шлях, що робило цю сутичку надважливою. Ціна помилки – фатальні наслідки для всієї спортивної кар'єри Левицького. Він сидів на трибуні, спостерігаючи сутички в інших вагових категоріях.
подумки цілковито занурившись у майбутнє протистояння. Під ногами лежала чорна спортивна сумка, з якої Михайло періодично виймав термос з гарячим чаєм з вичавленим туди цілим лимоном та невеличкими порціями пив його, наливаючи в кришку, яка одночасно виконувала функцію чашки. Кожна хвилина здавалась йому вдвічі довшою, ніж зазвичай. Час спливав повільно, і різні думки, які змінювалися в голові Михайла з блискавичною швидкістю, втомлювали його психологічно. «Хвилюєшся перед фіналом?» Левицький здалеку побачив масивну фігуру Євтушова і одразу ж зрозумів, що він прямує до нього. «Хвилююсь, щось навіть занадто», – чесно зізнався Левицький, який не бачив змісту приховувати свого стану. «Ну нічого, твоє завдання зараз, Льова, показати все, на що ти здатен, максимум своїх можливостей. Розумієш?» – запитав Євтушов, засунувши одну руку в кишеню своїх сірих штанів, які він разом з піджаком та білою сорочкою випрасував зранку в готелі та одягнув для виконання представницьких і суддівських обов'язків на сьогоднішніх змаганнях. «Звісно, розумію. Мені ж обов'язково перемагати треба». «Обов'язково треба, Льова. Але старайся не думати про саму перемогу як таку, а думай про те, як показати в самій боротьбі все, на що ти здатен. Розумієш?» – перепитав Євтушов. «Ну так», – дещо розгубився Левицький. «Ти маєш діяти вільно, розкуто. Не бійся використати всю свою техніку та швидкість. Єдиний, кому ти можеш сьогодні програти – ти сам». Євтушов зробив паузу, даючи змогу Левицькому обдумати його слова. «Якщо ти вийдеш на килим і покажеш свій сьогоднішній максимум, ти переможеш достроково, можеш не сумніватись в цьому. Твоя перемога винятково в твоїй голові». Євтушов сказав це і повернувся до своїх суддівських справ, по дорозі давши настанови ще кільком спортсменам. Левицький знову сидів сам, але вже в кращому настрої, хоча внутрішня тривога нікуди не поділась. З'явилося більше оптимізму та віри в позитивний результат фінальної сутички, хоча жодних логічних підстав думати інакше в нього не було. Через деякий час розпочались фінали. Відбувалися вони усі на центральному килимі. Інших сутичок на усіх інших килимах, яких в залі було 3, не відбувалось. Це було звичною практикою проведення фіналів на офіційних чемпіонатах і робилось так з однією метою – привернути максимальну увагу до вирішальних сутичок. Починалося все з найлегшої вагової категорії в чоловіків до 48 кг. Далі йшла наступна вагова категорія – 52. Далі 57, 62 кілограми. І лише після них був фінал за участі Левицького в першій напівсередній ваговій категорії до 68 кг. Далі по наростаючій йшла друга напівсередня вага до 74 кг. За нею до 82 і найважчі категорії до 90, 100 кг та понад 100 кг відповідно. Загалом 10 фіналів в 10 вагових категоріях, усі на одному центральному килимі. В кожній сутичці вирішувалась доля путівки на чемпіонат світу в цій конкретній ваговій категорії. І якраз цього шоу весь день очікували усі глядачі та офіційні особи, які сьогодні вщент заповнили трибуни Палацу спорту в столиці Киргизстану. Левицький налаштовувався на справжній бій. Бій, якого він так довго чекав, який повинен був розставити усі крапки над «і» та остаточно вирішити подальшу долю його спортивної кар'єри. Фонтан абсолютно розмаїтих почуттів розривав Михайла зі середини. Він відчував страх, що було цілком нормально, відчував тиск результату, якого від нього очікували всі його близькі і найбільше сам Левицький.
Утім, він був щасливий, що довгі місяці внутрішніх вагань, чи вірно він вирішив, коли, послухавши свого тренера, продовжив спортивну кар'єру, сьогодні, врешті-решт, припиняться. Навіть якщо це буде і не зовсім те, на що він розраховував, проте нарешті в його житті з'явиться визначеність, яку він так довго шукав і якої наполегливо прагнув. Усі навколо говорили йому, що він чемпіон, що він найкращий, але сам Левицький досі не знав правди, і зараз понад усе на світі він хотів чесно собі самому довести, чого він насправді вартий. «Не хвилюйся! Ти все вірно робив дотепер!» Євтушов підійшов зі спини до свого учня, доки той, готуючись до майбутньої сутички, дивився перед собою на килим та суддівські столи, вкриті однаковими синіми однотонними скатертинами, на яких лежали протоколи змагань різних вагових категорій. «Все нормально, я налаштований», – неначе старшому в армії відповів Левицький чисто машинально. Дубками він був уже у фіналі, залишалось лише винести своє тіло на килим. «Добре, головне борись, одразу розпочинай боротьбу», – кинув тренер навздогін своєму учневі, якого встигли викликати на килим, і він рішуче вирушив назустріч своїй долі. Цього разу жодних ватних рук та ніг у Левицького не було. За роки своїх виступів з талановитого юного спортсмена він перетворився в досвідченого битого вовка, якого знали, поважали та на якого рівнялись молоді спортсмени, намагаючись вивчити та копіювати його техніку. Ім'я Михайла Левицького стало відомим серед самбістів усього СРСР, а тренери під час численних зборів просили його показувати різні прийоми іншим спортсменам. Пролунав свисток. Михайло впевнено пішов в атаку на свого противника. Він, як і очікувалось, виявився достатньо сильним фізично, і просто його перемогти не буде можливим. Багато років потому, будучи на одному з тренувань, яке проводив Левицький, я почув від нього цікаву фразу, що техніка починається за більш-менш рівної фізичної сили. А якщо один із суперників явно сильніший фізично, то він просто зламає іншого, і ніхто бавитись в техніку не буде. На такому високому рівні, як фінал Кубку СРСР, слабких фізично суперників не було в принципі. Тому техніка і тактика відігравали важливу, можна сказати, ключову роль. Левицький, який готувався до цих змагань, перебудовуючи свою боротьбу з більш приземистої до прямішої, відверто здивував, та більше того, загнав у дуже невигідний тактичний стан своїх опонентів. Вони очікували побачити знову боротьбу, орієнтовану на захвати ніг і різноманітні кидки з колін, з різкими переходами та атаками в партері, і відповідно до цього будували малюнок своєї боротьби проти Михайла. Натомість вони побачили зовсім іншого тактичного спортсмена, якому достатньо було просто взяти зручний захват, щоб кинути свого суперника підхватом чи передньою підніжкою, чи, показавши рух вперед, різко змінити напрямок своєї атаки і зробити зачеп. До того ж, ніхто не відміняв навички Левицького в партері, а також весь його попередній арсенал прийомів – млин з колін, бичок, кидки з колін і за ноги. Він вдосконалився, вийшов на новий, недосяжний для інших рівень. Стоячи біля краю килиму, Євтушов щиро пишався своїм учнем, дивлячись, як він на цілу голову переважає суперника, який, безперечно, був борцем міжнародного рівня і чинив гідний опір. Блискавичні атаки, щоразу з різним напрямком руху, вперед, а потім різко назад, які підкріплювались переслідуванням у партері та небезпечними підсічками. І все це давало результат. Левицький упевнено йшов у відрив. Лише періодично Євтушов, вмикаючи свій командний голос, нагадував Михайлові, щоб він не розслаблявся занадто рано
та не втрачав концентрацію, бо на такому високому рівні це було неприпустимо. Насправді траплялося, коли один із суперників, лідируючи впродовж усієї сутички, поступався буквально на останніх секундах, втративши концентрацію та пропустивши больовий прийом. Але Левицький нічого не втрачав. Надто високими були ставки, надто сильно він прагнув досягнути мети, до якої йшов усе своє свідоме життя. Він переміг достроково, продемонструвавши свою тотальну перевагу у всіх компонентах боротьби. Заповнені вщент трибуни найбільшого спортивного комплексу столиці Киргизстану довго проводжали переможця оплесками, стоячи та викрикуючи слова похвали, які, злившись у суцільну шумову завісу, утворювали ефект подібний до того, який буває під час футбольних матчів. «Ми зробили це, Федоровичу!» Зійшовши з килиму, втомлений, з потертим у запеклій боротьбі в різних місцях обличчям, вибитими кількома пальцями рук, але дуже задоволений результатом своєї роботи, сказав Левицький, простягнувши тренеру краба. «Так, Міша, ти сьогодні просто красава!» Євтушов украй рідко вживав подібні слова щодо будь-кого, але у разі, коли спортсмен досяг неабияких результатів, він це практикував. «Тепер ти чемпіон Кубку СРСР! Вітаю! Це дуже вагоме досягнення для будь-якого спортсмена та тренера!» «Дякую, Михайле Федоровичу! Я вас також вітаю!» сказав Левицький, трішки отямившись і поправляючи на собі перекручену під час фінальної сутички форму. Євтушов мовчки кивнув головою, ще раз подивився на Левицького поглядом, яким художники дивляться на свої шедеври, в які вони тривалий час вкладали всю енергію та душу, і пішов в робочу суддівську зону для проведення останніх підготувань для нагородження переможців та призерів змагань, доки паралельно тривають останні сутички. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.